Друзі, вітаю усіх! І сьогодні ми знімаємо другий випуск «Вухоніс». І сьогодні у нас абсолютно неперевершений гость. І далі ви зрозумієте чому. Сьогодні з нами Михайло Кухар. Як завжди, з нами сьогодні Гліб Ушаков і я, ваш безмінний ведучий. Михайло – це провідний економіст України. Це людина, про яку знають у всьому світі, про яку говорять в економічному світі з великої літери. Тому привітаємо Михайла і поїхали! Заставка! Заставка! Вухоніс, вухоніс, прямо зараз ти дивись, прямо зараз ти дивись, вухоніс, вухоніс, вухоніс! Насправді, дуже ексклюзивна історія для нашого шоу загалом, тому що у нас тут кого тільки не було, але справжнього економіста, реальної людини, яку можна б торкнутися, такої ще не було ситуації. І сьогодні, я думаю, що у нас будуть досить глибокі історії із життя, із, в тому числі, економіки. Я сподіваюся, що ми дійдемо до цього, тому що ми п'ємо сьогодні пиво з таких малесеньких чашечок з Амазону, як завжди нашого брата надурили. Якщо ми десь помилимось з точки зору якогось фактажу історії чи економічних якихось базових знань. Я вам поставлю двійку і поясню, як правильно. Так, ну що, поїхали. Наша перша рубрика – «Факти про гостя». Це «Факти про гостя». Розпочинає Гліб. Це я. Перший факт. Може не перший, ну, тут факт. Всі факти. Тут і те, що із дитячої кімнати міліції було усе. Ну, і те, що на чорних сайтах написано. Так. А про вас пишуть на чорних сайтах? На жаль. Ну це ж це неправда, я правильно розумію? Зараз розберемося. Давай. Зараз будемо розбиратися. Давайте спробуємо. І так, факт про гостя. Викладач макроекономіки бізнес-школи МІМ Київ, управляючий партнер і старший економіст в Ukraine Economic Outlook. Це незалежна група макроекономічного аналізу і прогнозування, створена з метою публікації незалежних від уряду і корпорацій макроекономічних прогнозів розвитку економіки України. Також на їх платформі доступні курси макроекономіки, 12 годин, 4 заняття, вартістю тракторист доларів. Я просто не сподівався на таку об'ємну рекламу. Так, це все правда. А не виникло питання, чому тракторист? Я був в приймальні мого близького друга Гаріка Крагоцького, і з цього моменту я вивчив цей жарт. Працюємо! Отже, дійсно, я маю честь викладати основний курс макроекономіки в найкращій бізнес-школі нашої країни МІМ Київ. Чому я кажу найкращою? Тому що не можна просто так взяти і назвати себе бізнес-школою. Ну, якісь курси в Вінниці, назвати прискореного менеджменту, назвати бізнес-школою. Ні. За це ви сядете в американську тюрму за порушення авторських прав, тому що... За українську школу сядете в американську тюрму. І за сомалійську, і за будь-яку. А це гарна схема, може так? Якщо хтось не знав, як потрапити до Америки, Михайло розповідає. Те, що в українській мові називається неправильним англійським словом менеджмент, тому що менеджмент, як ви знаєте, в англійській мові означає інше. Англійське те, що в українській означає менеджмент, прийнято називати corporate governance. Викладати це окремо від економіки, як окремий предмет корпоративного управління, придумав Пітер Друкер в Гарвардському університеті. Потім це стала Гарвардська школа бізнесу, потім це було захищено. Всі знають чарівне буквосполучення MBA. Зараз є executive MBA, senior executive MBA. Це я знаю, люди, середня які... школа 131. Це безпосередньо мене турбує. А ви закінчили в школі в Києві? Ви школу закінчили? Я згоден, що не дуже помітно, що я міг закінчити школу, але так. Ні, чекайте, в Києві 131-го. В Харкові 131-го. Ми з Харкова, так. Ми ж з Харкова. А то співпалубі. Українсько-англійська гімназія. А ви 131-го в Києві? Так. Дивись, що коїться. Ні, це не дуже престижна школа. Ні, дивіться, особливо. Просто прикольно, що ми закінчили 131-ту. Це просто круто. Да, це круто. Отже, я продовжу. Існує міжнародний рейтинг бізнес-шкіл. МІМ входить в топ-300. А хто його? Скільки? Ліцесові трактористи. Ну, що ти будеш робити? Я, мабуть, ніколи. Перший топ. А хто? Ви людей економіці навчаєте, а Гарік не зміг вас навчити банальним речам. Просто банальним речам. Що створює цей рейтинг? Це must have просто. Є в Гарварді існує асоціація IQA. Це ті, хто сертифікують бізнес-школи по всьому світу, які мають право видавати дипломи MBA. Ну, не фейкові, а справжні. Хочу сказати, це не сама приємна штука бути викладачем такої сертифікованої бізнес-школи. Чому? Бо кожні два роки, я викладаю вже шостий рік, кожні два роки приїжджають страшно освічені американські бабусі, які знають мій предмет набагато краще за мене. А. І щоразу, ну, це ж не білети, як де ти тягнеш, ну, не екзамен, де ти тягнеш білет. Ні, ти просто
півтори години гарною англійською відповідаєш на запитання, які ми тебе розстрілюють. І потім вони кажуть, це вони вас сертифікують, так? Так, це через цю принизливу процедуру проходять всі викладачі МІМУ, КМБШ. А хто у нас ще зараз? Бізнес-школа Українського католицького університету у Львові. І я не знаю, чи КСЄ має бізнес-школу. Вони збиралися її завести. Ну, сподіваюся, що завели. Вам треба, щоб Гліб приїжджав на кофі-брейки? І повірте мені, це буде абсолютно непринизлива процедура загалом. Ввечері перед екзаменом до цих бабусь Гліба трошки отак от хоп. І потім всі дівчата наступного дня. Дарма я сказав, що бабусі, тепер це буде як ейджизм. Ні, це не ейджизм, це просто бабусі. Реальні люди. Ukraine Economic Outlook – це дійсно маленька, але горда R&D-компанія, яка вже сьомий рік поспіль дає найточніші прогнози по ВВП, інфляції і, саме головне, курсу гривні на рік вперед. З усіх в країні. Ми дійсно ніколи не отримували жодного західного гранту. Не те, щоб ми не хотіли. Насправді бізнес-модель була побудована з самого початку. Так, що... А який буде курс цього року, у кінці року? Ну так, відразу просто з проходняка, да? Таке питання даємо. Це ну, питання, це як правило, всі відкладають на потім, бо після цього моменту вже ніхто не дивиться на Ютубі цей запис. А так кухари дослухають до кінця, бо значить, в кінці він обов'язково скаже прогноз курсу. Прогноз курсу гривні буде десь... У кінці. Десь у кінці, десь так. У кінці, так, так. Так. Хоча перемотають трохи. Ми є в усьому світі другим поставщиком даних по прогнозам української економіки після Національного банку. До війни було більше 130, зараз вже більше. Національний банк такий свій поставник інформації. Ні, це неправда. Правда? Сайт нашого Національного банку, по-перше, просто як софтвер, коштує 100 мільйонів доларів. Це абсолютно точна сума контракту, яка заплачена USAID. Там внутрішній функціонал, куди там революту. Якщо ви порівняєте з сайтами Центрального банку Франції чи Англії, то сайт НБУ набагато краще. Тобто ми можемо сказати, що як мінімум у нас хороший сайт. Ну, з гарною інформацією. Слухайте, а ви можете мені пояснити, будь ласка? Ось це цікаво. У мене два питання по ходу п'єси. Да? Перше питання, чому цей сайт коштує 100 мільйонів доларів? Це що, якась високонавантажена система? Через що він стільки коштує? Ну, от пішли спеціалізовані питання. Я не в долі і не в темі в цьому контракті. Мене запросили на презентацію. Перед попередній голова Нацбанку, стоячи, отак обнімаючи за плече голову Агентства міжнародного розвитку США, який спеціально прилетів до Києва представити такий великий контракт, сказав, що вони його виконали і 100 мільйонів успішно освоїли. Я поважно, безумовно, ставлюся до Національного банку як до регулятора, але я можу сказати, що цей сайт не виглядає на 100 мільйонів доларів. Рам, через що 100 мільйонів? Я не до мене запитання. Добре. Друге питання. А друге, так. Друге головне. Може, факт? Дуже багато, ось сьогодні ми проговорили там вартість навчання, да? Угу. Це на сьогоднішній день за курс скільки? Боже, ви хочете поговорити? Ні, я просто питання хочу. Просто... Ви хочете піймати мене в п'ятий раз? Ні, поки що другий, але давайте, 300 плюс доларів, так? Ось питання. Ви науковець, дуже поважний в світі. Я не знаю, коли ви готувалися до нашої передачі, чи дивилися ви, що тут коїлося попередні рази. Зараз таке є покоління інфобізнесменів. Так. Це люди, які роблять сотні тисяч доларів. Інфо-цигани. Ну, ми ж домовилися, що інфобізнесмени. Рідні люди. Інфобізнесмени. Люди заробляють сотні тисяч доларів на тому, що вони продають абсолютно несумісну з реальністю інформацію. Фейково. Що ми маємо на виході? Я розумію, вони продають знання, які не є знаннями. Не є знаннями, вони взагалі нічого не є. Але вони кажуть, що вони експерти і мають... Але вони продаються краще. І люди до них знаєте, йдуть. Як я продаюсь? Та я теоретично кажу, ну дивіться. Вартість курсу. Люди збирають 2500 учасників з вартістю курсу від 5000 доларів. А є і по 10, і по 30. Я радий за них. Поясніть, як це може взагалі існувати? Коли є людина, така як ви, до якої я прийду... Ми і продаємо різні речі, пробачте. Я продаю фундаментальні знання, які викладаються в усіх провідних університетах. Так. На основному курсі економіки. Так. Бо макроекономіка – це однією з основ. Це знання було цінним 200 років назад, і воно буде через 300 років все ще викладатися в усіх університетах. Михайло, ви сам зараз. В усіх університетах Ліги Плюща і в усіх кращих українських університетах. Разом з тим, 21 століття вчить нас тому, що, ясно, що так, як наші батьки, які закінчили один інститут чи один університет, 35 років пропрацювали в одному науково-дослідному інституті, і в почоті вийшли на пенсію після цього, ми так вже не житимемо. Ми народилися в прокляту епоху. Зараз десятки томів про
New Economy, які виходять у всіх провідних американських економістів, вони говорять, що ну давайте все-таки скажемо правду нашим шановним глядачам. От їм в середньому вашій аудиторії 30 років, 25? Ну, по-перше, 35? Основа аудиторії – це дівчата. Прекрасно. Давайте скажемо дівчата, цим прекрасним хлопцям і дівчатам, що до того, як вони встомляться і підуть вже відпочивати десь на яхті, чи поїдуть на Балі в свій останній ретвіт, їм доведеться мінімум 4 рази змінити свою професію. Інакше вони просто економічно не виживуть на планеті. Я хочу сказати, мені 49 років. Назва моєї професії змінювалася вже 4 рази. Мені довелося розібратися, коли я побачив, що нічого не працює в світі інтернет-реклами, мені довелося побудувати, користуючись своїми знаннями математики, вважається, що я не останній математик ще в місті Києві. Мені довелося... Я гірше від вас, я визнаю, ми не будемо влаштовувати олімпіад. Коли я побачив, що традиційні моделі не працюють, ми зробили так, як ми робимо з нашим прогнозуванням. Ми стали робити те, що зараз називається machine learning і AI, ще не знаючи цих слів, за 4 роки до цього в Києві. Тому що робити рандомні підбори функцій багатьох перемінних, повертатися, звірятися з реферальними значеннями часових рядів, це, в принципі, те, що викладається на першому-другому курсі на матаналізі. Ці люди, що зараз я їх зустрічав в Лісабоні, на ВЕЦ-саміті в Лондоні, зустрічаю, котрі ходять, надувають щоки, що у нас AI. І, ну, а я просто, як математик, кажу, скажи мені просто, як десятикласник, ну, от просто як математик математику, розкажи мені набір функцій, які ви використовуєте. Ну, крім нейронки, яка є відкритим кодом, і яку всі можуть прикрутити до себе, і просто для парсингу, чи для вивчення великих листів, ну, методи матаналізу досить обмежені. Чесно кажучи, вони всі, якщо вже говорити про теорію математики, то вони всі написані ще до кінця 19 року. Навіть 20 століття мало що дало. Згоден. Для того, я певен, що прямо зараз в Києві живе, ну, я люблю казати студентам так, я вважаю, що мінімум 200 математиків набагато сильніших за мене. Мінімум 200. Це, може, я ще й помиляюся в кращу сторону. Чому в їхні курси не успішні? Чому вони не викладають щось страшно популярне, таке як маркетинг та SMM? Тому що твої знання просто за якоїсь академічної дисципліни коштують нічого. Вони коштують нуль. Вони коштують викладацьку зарплату в Шевченку. Ні, ну ви не знайдете курс з макроекономіки у університету Шевченка в інтернеті. Слава Богу, ще люди не можуть зробити. Але це скоро буде, собі так? На хліб. А ChatGPT зможе написати, як ви думаєте? Ти повинен, я зараз відповідь на ваше запитання про чат, ми його протестували і викинули на сміття. Ну, він все робить гірше за людей, які у мене працюють в київському офісі. Якийсь час він працював краще, ніж Google Translate по португальській мові, по перекладу, по англійській іноді. Але зараз є кілька AI, які краще за нього. Я не знаю, звідки вони взялися. Мій офіс використовує інші. Сучасна професія є комбінацією ряду компетенцій, зокрема того ж маркетингу, як королями якого, як мені сказали, ви є. Я не знаю. Я вам скажу, що відбувається з цією наукою макроекономіки. Її всі прогулюють на першому, другому курсі. Чому? І в нархозі, і в Шевченку. Бо вона вважається сама скучна, сама незрозуміла. Ну, макроекономіка. Ну, теорія сукупного попиту і пропозиції. А ну, скажіть мені, які ви знання для своєї бізнес-практики подальшого? Глеб, тебе перетягують не на твоє поле. Не ведись. А я морожусь. Слухайте, я морожусь. Дивіться, останнього. Макроекономіка безпосередньо може... там неприменима в Україні, да, ми не можемо з нею працювати, тому що у нас є в Україні, на жаль, така велика кількість додаткових вводних, які абсолютно ніяким чином, я думаю, що Адам Сміт побачив би, що ми робимо, і сказав би, хлопці, ну, я вмиваю руки. Другий момент, неможливо з багатьма тезами працювати, коли в тебе додаються вводні, які абсолютно нівелюють всю цю історію. Це моя думка. Колеги, ви абсолютно праві. От ви абсолютно праві. Я навіть посилю вашу тезу. Я коли в Парижі чи в Вашингтоні спілкуюся з топами професури світової і розказую, що, ну, знаєте, у нас є, вони питають, у вас вже маркетинг, девелопер? Кажу, так. А фондовий ринок, який у вас індекс? Кажу, ви знаєте, у нас така маркетинг, що у нас не вистачає одного з чотирьох основних стовпів, на яких стоїть будь-яка ринкова економіка. Ну, банки,
комерційна банківська система у нас є. Казначейство, розподіл грошей, податки, працює. Податкова система, ну, є. А фондовий я ринок, по другому пункту не знаю. Товарі вільні ціни є. Вільна оптова та роздрібна торгівля, дуже розвинутий ретейл, зараз і електронна торгівля, все, що хоч. А от фондового ринку немає. Вони кажуть, а де ви берете гроші? Бо весь світ, починаючи від цього хлопця, він ще описує. Це, до речі, цікавий, дуже цікавий момент, чому коли народився. Тут мав би бути вдалий жарт, але я не готовий про такого авторитета, який помер 300 років назад, щось таке. Скільки? Я, мені просто цікаво, з якого моменту ви зрозумієте, що я вас тролю. А, да? Отже. Так. Другий факт. На стовпах чотирьох. Так, да, на чотирьох стовпах. У нас немає фондового ринку. Так. У нас виникають різні сублімації цього фондового ринку. Наприклад, київський, харківський, одеський ринки квартир. Як засіб заощадження населення і якогось там приросту, виконує абсолютно функцію ринку акцій класичного. До цього цю функцію вже виконували. Я думаю, що першу функцію виконує долар. А, браво. Спочатку це були просто готівкові долари, потім так. Це були сотки землі під Києвом і під Одесою, які зростали як справжні blue chips, мало де зростають. Тепер це ринок нерухомості залишився в війну, тому що... Ну, тобто цього стовпу ми не маємо в порівнянні з... Фонди, класичної фонди. А тепер дивіться, да, немає класичної фонди, абсолютно правильний сленг, але дивіться, коли ми дивимося на... Ну, таких просто break rules дуже багато в американській економіці. От ми думаємо, що ну, було б класно займатися макроекономікою, хоч в якійсь країні, де все їздить по класичним канонам. В принципі, я б сказав, що Німеччина і Англія є такими взірцями. Штати вже точно не є. Одна із улюблених частин моїх студентів – це… Ну, як то, вони ж не студенти, тому що це дорослі свідомі бізнесмени. Як їх назвати? Учні? Я називаю їх шановні слухачі. Ну, я думаю, що там 90% з них сильно перевищують там суму моїх кваліфікацій. Але таким людям цікаво викладати. Я горжуся тим, що 2300 людей зараз із буквально капітанів українського бізнесу, включаючи нашого друга Гаріка, який навіть дозволив мені використовувати його ім'я в рекламі. Так, офіція абсолютно офіційно. Це була публічна угода, ми зробили прекрасний донат в «Життєлюб». Я всіх закликаю теж так робити. Гарік за це став одним з рекламних облич базового курсу макроекономіки за 12 годин. Тому що він сам його пройшов. Він, до речі, для мене в першу чергу цікава особистість з точки зору того, що він дуже круто веде перемовини. Дуже круто. Він в цьому, мені здається, один з найкращих людей, з якими я за все своє життя по всьому світу поїздивши, проводив якісь... Не можу з вами не погодитися. Причому, при всьому, це я до нього не потрапляв на перемовини безпосередньо. Да? Це ми просто з ним розмовляли там в рамках шоу там, і трохи за рамками. В цьому сенсі просто абсолютно крутезна людина. Гарік, привіт, передаємо тобі. Прям абсолютно. Це факт. Тож, як можна спиратися на макроекономіку, ще щось точно прогнозувати, коли у стула немає однієї ніжки. А в американській... Чи півтори. А на трьох можна стояти. Ось ми так і стоїмо. Чверть століття новітньої економічної історії України. Ми отак балансуємо. Банки позичають гривні під 1%, ми один до одному долари під зовсім інший. І все це якось працює. І якось воно працює, да? Та система нагадує середньовічну Венецію. Там теж були ростовщики, ось це все, завищені відсотки. Бандити їздили за тими, хто не повертав борги. Палили їм кораблі за те, що вони невчасно це робили. Ринок венчурних інвестицій в Україні виглядає таким чином. Якщо в тебе є якийсь стартап, ти такий, типу, молодий, амбіційний хлопець там, чи дівчина і хочеш щось відкрити, ти приходиш до тих самих ростовщиків і кажеш, типу, хлопці, мені потрібні гроші. У нас стартап. Ми запускаємо там таку систему. Вони кажуть, да нам пофіг, стільки ти. Вони тобі кажуть, слухай, рідний мій, чим відповідати будеш? Оце макроекономіка України. Реально. Польова така. І це сильно відрізняється від перекормленими грішми хлопців та дівчат з долини. В Полуальто, до яких черги стоять всі фонди, а вони сидять, покурюють свої айки і кажуть, ну не знаємо, 3 мільйони – це ніби мало за 1%. Раз ми вже з фондового ринку перейшли до тем стартапу, я хочу сказати, що у нашої кафедри є таке, що сказати з цього приводу. Новітня історія України – це вже 31 рік, а не 25. Так от, за цю третину століття, а це, дивіться, всі 90-ті, нульові, 10-ті, і ось почалися 20-ті роки. Фондовий ринок в еталонній країні, ну, в City of London і на Wall Street в Нью-Йорку, тричі видозмінився
Ну, от якби когось принести на машині часу, там, просто на 10 років на екскурсію наперед, то людина падала в обморок, не впізнавала б нічого. Або її не брали б на роботу, бо вона була б дискваліфікована. А то Київська біржа не катується? Ну, давайте і то Київську згадаємо, і Франкфуртську. Я кажу, до прикладу, ну, дві про розмінні. Інститути будування. Дивіться, 90-ті роки, ви можете це зараз тільки в старих фільмах побачити, а мене ще вчили так. Була яма. І там ще, от подивіться, ці фільми, піднімалися таблички з номерами, і дівчата за комп'ютерами ледь встигали зрозуміти, у кого бід, кого офер, який він лот, а лот він викрикував, там, 20 тисяч General Motors беру зараз. 20, да, 20 grand, ну, якось було дуже не діджиталізовано. Але це була традиція 200-літня, потрапити в цю яму, там ліцензії продавалися за 10-15 мільйонів доларів. 98-2001 рік переломні. NASDAQ. Це там був третій-четвертий лістинг, і типу, можна було ще акціями торгувати і в інтернеті, але це були такі собі акції. Ви ж розумієте, серйозні акції продаються ось там. Або ви заходьте на серйозного і-брокера, серйозного американського інвестиційного банку, наприклад, JP Morgan, і тоді у вас будуть реальні угоди, а не оці всі брокерські контори, які займаються внутрішнім клірингом. І буквально за 3 роки обсяги NASDAQ, а вони заводять там замість одного вже 4 лістинги, перевищують в десятки разів. Тому що молодь, що хоче торгувати паперами. Торги на NASDAQ, які дали перші шлюзи, зараз це називається API, доступу до роздрібних інвесторів, перевищили обсяги Нью-Йоркської фондової біржі в десятки разів. Так, є. Yes. Це все ще були шлюзи через ліцензійованих брокерів. А потім у нас трапляється dot-com crisis. 2001 року ринок трошки приморожується, нульові пролітаємо, перелистуємо, 2017, перелітаємо в машині часу в 2017 рік. 2008 ми вже пропустили. Ми тут тільки що перелетіли. Там щось було про нього? Там є про що поговорити. Ну, коротше, було і було. Є про що поговорити. Дуже мені подобається Джеймсон Гудвін. Ви читали про історію долара? Він дуже прикольно описує 2008 рік. Не читали? Я порекомендував би проти вашої книги дві свої рекомендації. Це Мілтона Фрідмана «Монетарна історія Америки». Ну, а Гудвін читали ви? Я кинув на середині, бо мені не зайшло. Не зайшло, так. І друге – це «Біг Шорт». Ну, який треба прочитати, як фундаментальний підручник по 2008 року. Так, я читав абсолютно точно. Я кіно дивлюсь. Так от, у 2017-му... Ну, слухайте, дуже велика низка питань до книги. З 2015-го був... Це написано для тих, хто не розуміється абсолютно точно. Так, там дуже багато. Не з точки зору того, як працює арбітраж, маркетмейкінг, як виступають ключові оператори на OTC-маркетах, абсолютно нічого. Якщо б я не розумів там, про що мова йде, в принципі, то це звучало б як непоганий такий сценарій. Але... Говоріть. Ну, окей, 2017? 2017 рік. Всі прокидаються і раптом бачать, що виник. 2010 роки взагалі – це роки згущення комплаєнсу. Я зараз кажу своїм шановним слухачам в бізнес-школі, що, ви знаєте, ви вже ніколи в житті не побачите той верх досконалості, який представляла із себе європейська банківська система в 2010 році. Вона сама відкотилася від того рівня, все, що ви зараз маєте в крипті, от всі зручності для бізнесу, це було так. І з 10 по 14 рік впала банківська таємниця Швейцарії, Кіпру. Я думаю, що це не співмірно. Те, що має на сьогоднішній день світова індустрія фінансова з приходом блокчейну, з тим, що мала банківська система в 2010 році. З точки зору можливого навантаження, з точки зору прозорості, з точки зору обґрунтованості, економічної в тому числі обґрунтовано макроекономічно. Я думаю, що в 2010 році ми були абсолютно не там, де ми є зараз, коли у нас є технологія блокчейн. Ви праві в тому, що ми порівнюємо трошки різні сущності. І ви більш праві? Да, ви більш праві, тому що, звичайно, та банківська система Європи та Америки 10-го року не могла обслуговувати високочастотну торгівлю трейдботів. Аж ніяк. Вона технологічно не була до цього готова. Звичайно, це вирізняє сущності, бо тут не могло б бути таких об'ємів. Ну, а друга складова не менш важлива – це прозорість процесів. Так. І цієї прозорості в банківському секторі в 2010 році в Європі не було. Тому у нас тут високохвильовий трейдинг, так, окей, але це технічне питання. Я кажу про фундаментальне питання, окей, тому що прозорість давайте систем... про комплаєнс. Я саме 17-18 рік. Я саме це мав на увазі. Да, і повернемося до ринку ICO, потім який став IDO і так далі, тому що я вбачав в ньому новий фондовий ринок, і ми до цього повернемося, бо це цікаво про це поговорити в контексті, як нам будувати фондовий ринок в Україні. Тому що, в принципі, будувати вже яму
кінця минулого століття немає сенсу. А зараз всі наші регуляції, весь legal side про класичну фондову біржу, яку ми знаємо по фільмам з молодим... Томом Крузом. Класична банківська система в нульові десяті роки не ставила перед собою задачі до появи всіх money laundry agreement'ів, БЕПСів, правил комплайнсу, тепер вже travel rules. Я зараз можу ці терміни довго перераховувати, мало хто буде в контексті. Мова йде, шановні глядачі, про те, що у вас існує презумпція винуватості по податковим злочинам в усіх 28 країнах Європи, США, Канаді і більшості індустріально розвинутих країн. У вас немає презумпції невинуватості. Чому, коли ми кажемо в рамках комплайнсу AML про travel rule, це не є... Я поясню, чому. Тому що travel rule є всього лише відображенням уже практики, яка вже склалася, по тому, що ви повинні не лише довести законність сплати податків і законність походження сум грошей, котрі ви кладете або перераховуєте в банк, ви повинні показати трейсинг цих грошей. Travel rule – це коли оператор, який виконує операцію, має знати двох бенефіціарів операції. Це travel rule. До чого тут не тільки це. І proof of funds, і source of funds – це операції, які існували ще до сьогоднішнього дня дуже задовго, і мені треба було пояснити, звідки в мене гроші. Тобто travel rule просто додає до цієї системи необхідність для оператора, котрий обслуговує зараз операцію. Зараз у глядачів складається враження, що ми з вами що сперечаємося. Ні, ми не сперечаємося. А я не заперечую жодну з ваших тез. Я просто хотів би більш детально, бо ми з вами зуби з'їли, спілкуючись з сучасними банками, я підозрюю. Це не смачно. Останні 5 років. А можливо, не всі глядачі мають такий досвід. Це ми тільки, друзі, я вибачаюся, це перший факт на гостя, ми вже 2 години знімаємо. Зараз дійдемо, коли до другого. Мені здається, ми так мало цікавих тем вже обговорили. Дуже немало, да. Ми можна вже завершувати. Ми робимо контент. Отже, коли ви зараз 6 мільйонів наших жінок і дітей, їх зустрічає скрізь, їх зустрічає в Брюсселі, з вимушених причин знаходяться в Європі, частина цих жінок є абсолютно вправними підприємцями. У них виникають податкові питання, у них виникають питання відкриття рахунків. І зараз не вийде в цьому інтерв'ю дати таке красиву податкову лекцію з усіх питань, але скажу основне. Походження грошей – це ваша українська декларація, це доводить законне походження це та походження. Законну сплату податків з ваших грошей. Але потім вступає в силу те, що зараз в європейському законі про крипту, я можна поясню все, ну, який зводиться до загальних правил, і називається travel rule, ви повинні показати трейсинг цих грошей з України. Це обов'язок, до... да. Це обов'язок оператора, який обслуговує операцію. На жаль, в світі класичних фінансів це зобов'язання покладено на комплаєнс-департаменти всіх банків, да, що в 2014 році. Це оператор, це обов'язок не людини. Це оператор зобов'язаний, це закон Міка, який вступить в силу, там перша черга в Євросоюзі вступить в 2025 році, обов'язок оператора показати двох бенефіціарів. Хто відправляє, кому відправляє. Все. В рамках онбордінга він повинен був побачити ті гроші від першої законної декларації. Це proof of funds. Source of funds і proof of funds. Він його показував і вчора, і позавчора, і 5 років тому назад. А travel rule, який входить в законотворчий простір після того, як імплементована буде Міка, це якраз про обов'язок оператора, щоб він з двох боків знав, куди гроші відправляються, від кого і до кого. Гумор так і несеться в цій передачі. Так, да, жартуємо тільки так. Тоді рекламна пауза. Просто доречно в цьому місці. Саме бізнес-школа МІМ, найкраща в Україні, зробила цього року цикл з 20 лекцій. От є 28 країн Євросоюзу. Так. По 20 з ним, ну, головним. Це 8 найстаріших країн Європи і 11 низькоподаткових юрисдикцій Європи, як ви знаєте, є такі. Годинні лекції, де просто про всю систему податків, про практику правозастосування. 20 годин курсів про оптимізацію податкову в Євросоюзі. Хлопці, дівчата, записуйте, тому що ця ситуація це абсолютно, абсолютно унікальна. Да. І адекватно для сьогоднішнього часу. Ви не повірте, 200. Може, якийсь дисконт для наших підписників? Ну, типу, для всіх 200, а для наших підписників за промокодом... Давайте я подарую щось цінніше. Опа, щось цінніше. Давайте по промокоду для ваших глядачів. По промокоду WhiteBeat. Що буде? Ми подаруємо
на 6 місяців безкоштовну передплату, яка коштує $100 на місяць, на Weekly Economic Monitor від Ukraine Economic Outlook. Щотижневі огляди ринків. Всі, хто прийдуть з промокодом WhiteBit, отримують підписку на 600, на півроку. На 600 баксів подарунок. Клас! Нічого собі, працюємо, це звучить непогано. Але податковий лекторій, ті, хто хочуть розібратися, ну, сісти вечорами, посидіть, послухати найрозумніших людей. Повірте, дуже багато крові і поту коштувало знайти в кожній країні найкваліфікованіше. Спеціаліста з оптимізації. Найкваліфікованішого податкового консультанта. Остап Бендер. Так це називається. Хлопці та дівчата, якщо ви нічого не зрозуміли, хоча наші підписниці дуже розумні, вони прямо з нами вже скільки там, 100 випусків, я не знаю, ми не знімали всякого. Це дійсно цікава історія і дійсно абсолютно актуальна на сьогоднішній день. І дуже за прийнятну ціну. Як, да, і за прийнятну ціну. Я вам скажу останні аргументи. Я перш ніж запускати цей останні аргументи, я завжди заходжу, я зайшов в найкращі бізнес-школи Європи. Це London Business School, це IMD в Швейцарії і INSEAD в Парижі. І подивився, які в них є актуальні курси по сучасному оподаткуванню в Європі. І що? Найкраще, що я знайшов, апдейт 2017-2019 рік по 7-8 країнам. Так, що було 20 країн з апдейтом грудень 23-го року, такого просто немає. Це є лише на сайті Ukraine Economic Outlook. Таке питання. Якщо ось люди приїжджають в Євросоюз і отримують тимчасовий захист так. в Європі, вони же не стають автоматично резидентами, як це буде з абсолютно будь-якою поїздкою і отриманим будь-яким абсолютно документом. Тому що це тимчасовий захист, українки його отримали через те, що вони виїхали через війну. Тобто вони абсолютно спокійно можуть піти до цих хлопців та дівчат, які займаються цією податковою оптимізацією, разом з ними подати заяву до суду і абсолютно спокійно не приймати податкове резидентство в країні, в якій вони знаходяться тимчасово. Можна таке зробити чи ні? Якщо у вас навіть виникло таке запитання, перше, що зробіть, звільніть своїх податкових консультантів. Я це, просто питання це задаю, тому що цим питанням задаються багато людей. Дивіться, в таких інтерв'ю, як зараз у нас іде, прийнято хвастатися там своїми досягненнями, якось піарити себе. Ви задали настільки болюче для мене особисто запитання, що я мушу зізнатися в своєму власному програші. Одна з моїх робіт, ну, це публічна інформація, це не те, що я хвалюся, тим більше, що я мушу похвалитися своїм програшем в цьому питанні. Я був членом економічного штабу при Кабінеті міністрів, в нього входило 20 економістів з другого дня війни у 22-му році. І основна ідея, яку я хотів просунути через Кабмін, було те, про що ви говорите. Справа в тому, що, на жаль, автоматично на 180-й день перебування у вас в комп'ютері засвідчується, що ви податковий резидент. Але ви праві також і в тому, що логіка цьому протирічить. Ці жінки не зі своєї волі тут. Вони приїхали сюди платити податки, вони тікали від снарядів і бомб, які в Харкові, що в Харкові було перші дні війни. Я абсолютно точно знаю, ми з Харкова. Податкові спеціалісти в Швейцарії, наприклад, вони кажуть, що слухайте, абсолютно все, що буде відбуватися на території Європи, з точки зору того, що вас зобов'яжуть бути податковим резидентом, це не працює, тому що це єдиний статус в історії взагалом, там переміщення як тимчасовий захист від війни. По-перше, це не перший прецедент в Європі, коли вони... Для українців, користувалися цим 24-м параграфом, який був створений ще до початку війни в Україні. Це тимчасовий прихисток від війни, це є загальна практика для європейських країн. Я маю для українців, це перший кейс. Є також дуже виправі в тому, що наш уряд просто не мав права не скористатися так званим ковідним прецедентом. Що таке ковідний прецедент? Було рішення, проголосоване Європарламентом і Єврокомісією, там можна знайти номер, про це багато писалося. Пам'ятаєте, коли не літали в ковід-літаки? І багато багатих американських бізнесменів застряли на 181 день в Європі. І вони пролобіювали, звичайно, рішення про те, що коли людина за надзвичайних обставин, не з своєї волі, а що може бути ще більш надзвичайними обставинами і не з своєї волі, як війна, знаходиться на території Євросоюзу, вона має право не ставати податковим резидентом цієї країни. То, якщо вона знаходиться тимчасово. Що потрібно було зробити уряду? Волі. Уряду потрібно було звернути з листом, на рівні там прем'єра, віце-прем'єра, хоча б це навіть не президентський рівень, до Єврокомісії і сказати: ми просимо вас примінити і дати роз'яснення на всі 28 країн Євросоюзу практику. Послухайте мене.
Я, бідний хлопчина, Міша Кухар, особисто витратив на юристів там 7 чи 8 тисяч євро, поки ми складали правки до нашого податкового кодексу і проект цього листа так. з колегами з Брюсселю, щоб все ж відповідало посиланням так. і всьому. Що а треба? Далі виникла політична дискусія. О, де? У нас в Україні? О, звичайно. Так давайте лобіювати цю історію. Будь ласка, лобіюйте. Поки ця історія дискутувалася в найвищих коридорах влади, Ірландія в односторонньому порядку оголосила, що вона не приміняє, ну, приміняє ковідний прецедент. І друга, Польща запитала, чи не хоче Україна офіційним листом на Мінфін, запитала, чи не хоче Україна примінити ковідний прецедент. Да, це я щось чув. Щоб ми, так, ми відповіли, що не хочемо. Не хочемо. Та, ну навіщо? Потім перемогла думка, що нехай повертаються. Це ж ідіотизм. Це... Ну давайте реально. Ну зараз вони не повернуться, це факт, але їх зобов'яжуть сплачувати податки в Європі. І всі ті гроші, які б вони могли сплачувати в Україні, підуть в Європу. Просто це ідіотизм. Давайте ще один дисклеймер дам. Є 4 юрисдикції в Євросоюзі. Ви коли прослухаєте весь податковий лекторій наш, знаєте все про це. Це Ірландія, Латвія, Андора та один із кантонів Швейцарії. Визнають за українцями право не самостійно платить. Обирати податкове резидентство і не сплачувати додаткові податки, якщо вони сплачені в Україні. Формально це називається за конвенціями про уникнення подвійного оподаткування. У нас же з усіма 27 країнами укладені конвенції про запобігання подвійного оподаткування. Але вони бувають двох типів. Перше, це нульовий варіант. Ну, якщо ти сплатив податки в одній країні, ти не сплачиш другий. А другий це різниця ставок, на жаль. Так. А це дуже неприємна сума по відношенню до десятків мільйонів євро. З іншого боку, прикольно платити податки, коли ти точно знаєш, куди вони направляються з точки зору тієї ж макроекономіки. Правда? Ні. Ні? Добре. Ну, продовжуючи тему. Ми зупинилися на тому, чи завжди розмір податків виправдовує те, на що вони потім ідуть. Не так звучало. Розмір податків, який ми можемо зрозуміти, точніше так, при якомусь розмірі податків ми розуміємо, куди ці податки ідуть. Тобто я не проти великих податків, якщо я розумію, куди вони ідуть. Не у кармани, а я зрозумів. Я зрозумів вашу тезу. Коротка теза, да. Ви торкнулися найцікавішою, ну я б навіть сказав би центральною теми макроекономічної дискусії в західному світі за всю післявоєнну історію. Останні 70 років центральною темою всіх політичних виборів, парламентських і президентських, і в континентальній Європі, і в Північній Америці, є саме це питання. Це питання називається питання фіскального відсотку ВВП. Яку частину того, що заробили інші люди, ми з вами, держава має право юридичне і моральне відібрати у нас в вигляді податків, і потім цими грішми будуть розпоряджатися не ті люди, що їх заробили, а вони, за економічною теорією, приймають якраз найбільш раціональні рішення щодо подальшого інвестування чи навіть споживчих витрат. А будуть розпоряджатися державні чиновники, які, як ми знаємо, десь гірше, десь краще, але завжди менш ефективно, ніж приватні бізнесмени. Плюс-мінус, так, роблять згоден. Інвестиції, навіть розпоряджаються витратами. Так, я просто взяв абсолютну величину. Тобто, якщо... 5-10-15-40. Вибач, ти держава, ти мені кажеш, Володя, дай мені 20%, я от тобі обіцяю це. Да? І, наприклад, з цього не робиш навіть половини. Чи 5%. Просто абсолютні величини. Або ти мені кажеш, дай мені 48%, я з 48% вкраду не більше 5, я тобі гарантую. Ну, обіцянка ця цянка. А можна вставити 5 копійок? Давай. Ну, має вплив на те, що хто розпоряджається цими фінансами, їх заробітна платня, бо, як я знаю, держчиновники заробляють... Це ж окрема історія. Система оплати державних службовців завжди відстає від часу, навіть в Сполучених Штатах. Тому що, дивіться, що ми кажемо навіть в Сполучених Штатах? Сполучені Штати молодші, ніж Харків. Чому ми кажемо Сполучені Штати? Що тут? Ну, тому що ми живемо в світі, економічна система, фінансово-банківська система, котрого повністю побудована економістами Сполучених Штатів. Від Європи до не може бути економістів Сполучених Штатів, тому що це все люди, які приїхали з Великої Британії. Після закінчення Другої світової війни в останніх куточках світу, таких далеких, як Японія,
була побудована система центральних банків, дворівнева банківська система. Бо до цього в світі, в арабському світі, в старовинних цивілізаціях, навіть приклади... Це ми зараз про план Маршала кажемо? Ні, взагалі не про план Маршала. Це десь на три годинки. Фінансова економічна система цієї планети уніфікована за американським зразком. Все, крапка. Це те саме, що сказати американська піца. Ну, типу, вона ж не американська, вона італійська. Я не розумію без зв'язку. Абсолютно прямий зв'язок. Це те, що придумали не в Америці. Першою придумали двохрівневу банківську систему, емісійний центр ФРС, правила регуляції саме в Америці. І ці практики були розповсюджені на всі колишні королівські були практики, Міш. Ось тут я згоден з вами повністю. Ви абсолютно правильно кажете. Вони були розповсюджені Сполученими Штатами, а придумані вони були не в Сполучених Штатах. І та модель, яка використовувалась і після того, після Другої світової війни, використовувалася в рамках плану Маршала, це економічна модель з Великої Британії. Давайте. Мені так здається, я не знаю, я можу помилятися. Тоді давайте трошки гумору принесемо це запитання. А є якісь там одне запитання, факти, яке я завжди задаю на початку пари з монетарної політики. Гумористично? Абсолютно. Кажу, уявіть собі, що в якісь давні часи, ну стародавні часи... Ну, в часи палка-копалка. Менш стародавні, але все-таки не наш час, не наше століття. І навіть не попередня. На нашій планеті існувала одна країна, і в неї була своя валюта. Ну, наприклад, називаємо її умовно гульденом. Але це були не гульдени, ну, якась своя валюта. Ці гульдени друкував не Королівський банк, так, а були комерційні банки, які мали право випуску грошей, абсолютно нелімітовано. Наприклад, так. Цих банків були спочатку десятки, потім їх стали сотні. І вони всі, повторюсь, імітували гроші різних форматів, різних монет, різного дизайну. І за ціле століття жоден банк не надрукував жодної зайвої копійки і не викликав навіть 1% монетарної інфляції. Всі мали право, але ніхто не скористався своїм правом надрукувати зайві гроші. Більше, так, добре. Що це була за країна? Я ставлю на Німеччину. Ні. Але якщо гульдени, це Нідерланди. Я щойно вам навів приклад з того підручника, який я вже рекламував. Це «Монетарна історія Америки 19-20 століття» Нобелівського лауреата Мілтона Фрідмана. Я зараз вам розказав про те, як була влаштована банківська система Сполучених Штатів протягом 19 століття. Не існувало центрального банку. Комерційні банки виникали самі по собі. Ні, існували долари. Якщо ви любите старі вестерни так, як люблю їх я, ви можете побачити. Я не можу зрозуміти лінію, яку ми проносимо через цю історію. А це я. Ми втратили вже давно. Я просто хочу заперечити таким чином вашу тезу, що сучасна архітектура фінансової системи, велика і складна і прекрасна в своїй складності фінансова архітектура нашої планети була народжена в Сполучених Штатах. Бо це єдина країна, які не дісталися традиції Центрального банку, Королівського банку і Центрального емісійного центру. Вони створили систему, коли об'єднання комерційних створило Федеральний резерв. Давайте тоді добре. Давайте тоді просто пройдемося коротким екскурсом. Що таке Сполучені Штати? Це була країна така. Була земля, де були індіанці, да? Там була якась економічна модель? Це ми в 17 столітті вже прийшли. Ну, давайте швидесенько добіжимо до 19-го. Що було? Потім приїхали люди із Великої Британії. Із Франції, з Великої Британії. І економісти, які будували систему, ірландці були приїхали там. З Великої Британії. І вони приїхали, значить, винищили повністю індійців, да? Винищили. Почали створювати сільське господарство, а потім якусь промисловість. Почалася якась промисловість. І навіть залізні дороги постали прокладати. Так, почали потрохи. Да, і тому, що для цього були гроші. Вандербілт. Супер. Хто це зробив? Американці? Вандербілт. Ну ці люди після війни за незалежність вже називали себе американцями. Ну слухайте, вони ну, вже не придавали значення етнічному походженню. Якщо це принципово називатися американцями, то добре. Ну це ж ну реально не американці. Це перша теза. У них не було жодного університету, розумієте? Коли вони будували банківську систему. А навіщо їм університети, якщо обізнані люди приїхали з Великої Британії? Обізнані люди повинні були викладати десь свої знання. Так, а, і вони приїхали вже зі знаннями. Де вони могли вони вже приїхали зі знаннями. Тобто на ціле покоління було достатньо абсолютно. Історія структури. Говорить про те, що в Америці економічна теорія вже описувала правила, які склалися на стихійному ринку. Правильно. Знаєте, чому сталася взагалі Америка? А створювали їх
бізнесмени. Міша, які знаєте, взагалі не знали слова макроекономіка. Це не бізнесмени. Це були люди, які шукали більшого щастя на іншому континенті. Це перший момент. І другий момент, я думаю, що теж дуже важливий. Для того, щоб економісти Великої Британії розуміли абсолютно точно, що в тій бюрократичній моделі, яку вони мають на сьогоднішній день, на той день, вони не зможуть розгорнути абсолютно ніяких фундаментальних змін. Ну, реально. Тому для цього... Оце вже правильно. А для цього... Британія це була заскорузла модель, і там неможливі були такі масштабні експерименти. І для того, щоб розгорнути новітню модель, треба було новий світ. І ось вони його знайшли. Це вино, новий світ. І вони розгорнули його в Сполучених Штатах. Це англійці розгорнули цю модель, цю історію, цю країну. Не було ніяких Сполучених Штатів. 400 років немає в цій країні. З вашого дозволу хотів би закінчити однією цитатою. Давайте. На якій побудовані зараз головні економічні школи планети. Так. Ми їх називаємо праві і ліві економічні школи. Перша права, до якої належу і я, вона стоїть на фундаментальному принципі small government. Він був придуманий батьками-засновниками Сполучених Штатів, які не вважали себе англійцями. Про це є багато літератури. Авраам Лінкольн казав, що перш ніж збільшити хоч один податок, хоч на 1%, весь уряд Сполучених Штатів повинен вийти з будинку Конгресу, чомусь вони сиділи в Конгресі, не знаю, чому він так казав, на вулицю, стати на коліна перед народом Америки і довго, і головне, детально пояснювати, навіщо їм ще знадобилися наші гроші. Податки повинні бути мінімально достатніми. Це близько до того, що ви казали, торкалися в своєму запитанні, що... Те, що вони маркетологи прикольні, це правда. Я хочу спитати у чиновника, якому даючи 20 чи 40%, як він ефективно витрачає ці гроші. Але я пропоную вам ще на крок назад зробити і повернутися до принципу small government, коли... Ні-ні-ні, ми навіть не будемо давати їм права на цей експеримент. Вони спочатку повинні довести, навіщо їм ще знадобилися наші гроші. Тому що Україна перебуває у важкому стані війни. Бізнес помирає щотижня і щомісяць. Так. Я це говорю на всіх урядових майданчиках, я говорю це в усіх українських медіа. Це ми медіа. Кажемо як обізнані люди. А коли ми кажемо про більшість людей, яка абсолютно не замислюється. Це торкається більшості людей, це торкається кожного з 3 мільйонів ФОПів, але... яких хочуть знищити прямо зараз. Тому що є такий план. Є такий план підняти податки у представників лівої економічної школи, яка теж має вплив, підняти в тому числі податки, політичний, чи в нашій країні. Шановні друзі, податки піднімаються непомітно щокварталу. Підняття податків в Україні – це взагалі просто нонсенс, тому що, ще раз, повертаючись до базису, я не розумію, куди вони витрачаються апріорі. Тому в Україні ми навіть про це не говоримо. В Україні взагалі я б зробив податок, я не знаю, 3% на все і поїхали по справах. Ну, є можливо. Певний рівень витрат, а зараз є ще певний рівень оборонних витрат. Ми не можемо стати нижче певної планки. Я кажу символічно. Тобто я вважаю, що для країни, яка розвивається, яка хоче зараз залучити інвестиції, залучити там бізнеси, які прийдуть до нас там і так далі, це абсолютно мінімалістична, прозора і мінімальна з точки зору обсягу податків країна, да? Тільки так. Україна стати головним європейським офшором. Да, головним кордон. Європейським офшором, да. І, з прозорою судовою системою, і з прозорими невеликими податками. Все, поїхали. Зараз якраз унікальний шанс буде після нашої перемоги. Як ми можемо виправдати це перед Євросоюзом, куди поступаємо? Тому що в світі все-таки іде міжнародна податкова конкуренція. Це один з головних трендів теж міжнародної торгівлі і міжнародної чому політики. Чому Європа не захоче, щоб ми були офшором? Це моя думка. Вона це... апріорі не захоче, бо тому що вона сама має всередині себе 4 офшори, котрими вона користується. Абсолютно, да. Друзі, ні в кого офшор... не входять в плани зробити Київ п'ятим. Да, і офшор в аграрній країні – це фіаско для Європи. Друзі, давайте щось... Офшор в аграрній країні, яка Володимир, годує ви повторюєте цікаву тезу. А ви знаєте, що експорт софтвер з 21-го року перевищив експортну виручку від зернових. Що це досить старий міф, що ми аграрні країни. Ні. Бо взагалі-то IT-країна вже більше, ніж зернова. Я знаю дуже багато про IT-індустрію в Україні, слава Богу. Важливість постачання аграрного сектору до світу і IT-сектору дуже різна. Тому що ви кажете про постачання Україною... Як і домовлялись у перерві, так? Як швиденько, тезами біжимо. Тому що Україна, з точки зору постачання IT-технологій, вона ж нічого не виробляє.
У нас продуктових IT-компаній скільки відсотків з того менше, обсягу? Менше, менше. Скільки завжди... відсотків з того обсягу, який ви називаєте? Я, до речі, не знаю. А я, до речі, вам скажу, не більше 5. Можливо. Тому що ми що вміємо робити? Ми вміємо виробити свій ліс і продати його за 3 копійки, засіяти наші поля соняшником, і що після нього нічого не росте. І після того ми беремо нашу молодь, абсолютно адекватну, милу, розумну, розвинуту, і туди ж продаємо за 3 копійки. Ніякої додаткової вартості, маржинальної, дійсно цікавої, в цьому нема. Тому коли ми кажемо про важливість нашого аграрного сектору, це те, без чого людина в кінці кінців, якщо буде величезні потрясіння і виклики в світі, не зможе. А без розробки додатку для дейтингу зможе. Ні, я згоден з вами в тому сенсі, що як ми відкусили, як пірати, свою частину світового IT-ринку, так нас і виштовхнуть індуси за наступні 3-4 роки. Так теж може статися. 15 хвилин. А наше зерно залишиться назавжди, да, тому що да. Це фундаментальна складова. Перша сходинка потреб – їжа. Поїсти і посрати? Ну і поспати. Так от, я мрію, I have a dream. Я мрію про те, щоб фундаментальний принцип small government був основним в нашій прекрасній Україні майбутнього. І я вважаю завершення війни і нашу неодмінну перемогу історичним шансом, як ми можемо виправдати в очах наших європейських та американських партнерів те, що ми повинні стати низькоподатковою юрисдикцією. Тому що країні, яка щойно пережила війну, несе на собі цей геополітичний ризик, їй потрібні конкурентні переваги. Перша, у нас є зараз вперше за 31 рік є можливість прийняти закон, який дасть можливість залучити міжнародних інвесторів, міжнародні бізнеси і компанії в Україну. Не дивлячись на те, що у нас судова система така собі. Ви маєте на увазі? Я маю на увазі регулювання в області криптовалют. Так. Так, це ж прекрасна можливість. Абсолютно. Це вікно можливостей. Це фантастична можливість. Супер! Просто речі, якщо ви знаєте, наша Ukraine Economic Outlook підготувала разом з американськими колегами величезне дослідження. Десь таке товсте, як ця книжка. А у мене про це є питання, ми зараз підійдемо до нього. Так. Добре. Да-да. Під'їдемо на блатній козі. І зараз на нього посилаються всі наші друзі в Вашингтоні. І Михайло Федорів, віце-прем'єр, цитував основні цифри і висновки з нього. Я у нас упав сайт, до речі, Федорів. Послався на наше дослідження. У нас за всю історію України Economic Outlook аж 120 тисяч гіків хоч раз прийшло на наш сайт. Ні, це прочитати. Це прийшли росіяни додосити сайт після того, коли Федорів дав анонс дослідження нашого про криптовалюту, за один день 100 тисяч. Росіяни ж його дивляться, читають і кожен крок вбачають, і тому, коли він сказав, понеслись. Тому що, коли ми перший раз сказали про нашу якусь колаборацію, мені здається, ми зробили змін цифри, можливість верифікації через дію в нашому додатку. І те саме, було важкувато. Я про що хотів сказати? Це прекрасне вікно, прекрасне вікно можливостей. Я читав тезисно вашу працю. На жаль, не зміг... А її всю прочитати вам не потрібно, бо ви якраз є фахівцем, ви знаєте всю історію, там детально описана історія. Да, я дуже а для полісімейкерів є, здається, 12 сторінок summary. От я думаю, що ви прочитали summary. Ні, я, до речі, так ніколи собі не дозволяю працювати з документами в тому числі. Я пройшовся параграфами, пройшовся усім текстом, потім загострив увагу в тому числі на summary. Є питання. Я думаю, що це на 4 години нашого діалогу ще. А хотілося б закінчити до понеділка. Я вам скажу так, без образ. Для мене це документ аналітиків, які не дуже розуміють побудову ринку. Я кажу, як індустрійний інфлюенсер. Да, є багато речей, з якими просто неможливо сперечатися, тому що це база і це економіка. І тут ти можеш хоч бути ким завгодно, криптовалютчиком чи ким хоч. А є речі, які стосуються індустрії, в тому числі про 50 мільярдів недоотриманого прибутку. Як ви його порахували, це просто типу... Дуже просто. Да, я вам поясню за 30 секунд. Давайте за 25. Є 4... А я відповім вам ще за 25. Є 4 основні напрямки, так, які не відкриті, бо у нас так діє цей закон, так, але котрі, очевидно, потрібні. Це майнінг, це можливість емісії стейблкоїнів локальних. Так. Для нова пошта нехай зробить свою, щотки нехай зробить свою. Міша, не потрібно далі секунд.
це ви як оператор вважаєте не потрібно, так не робіть. Ні, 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 а людям дайте економіки. Можливість це робити. Не потрібно їм це робити. Навіщо? Третє, зняття обмежень на навіщо стейблкоїни чи чоткіну? На транскордонні операції, як утіліті токен всередині своєї системи ретрахунки. Утіліті токен це не стейблкоін. Утіліті токен згоден, стейблкоін йому навіщо? Це буде займає більше ні. Це уточнююче запитання. Як ви порахували 50 мільярдів? 50 мільярдів є збитками. Так, як вони пораховані? Дуже просто. Да, ну, чекайте, ну, я ж зразу почув. Да, ось це для мене важливо, тому що я там не зрозумів, де ви порахували. Кожен з цих напрямків потенційно мав приносити дохіди принаймні з 2016 року економіці України. Тобто емісія стейблкоінів. Перше, майнінг. Майнінг, емісія стейблкоінів. BTC ефіру. Друге, емісія стейблкоінів. Доходи компаній за рахунок використання локальних платіжних систем поза банківською системою. Стоп, дві секунди. Доходи локальних компаній з операцій з криптовалютами? Звичайно, своїми криптовалютами. Тобто оператори? Не альткоїнами. Оператори? Так, звичайно. Оператори? Виникли б нові великі фінансові біржі, компанії. І от як зараз Nova Pay. Платіжні системи? Так, платіжні системи. Три. Ціла галузь економіки, яка б виникла, розвинулася б і платила б податки. Це можливість українцям інвестувати в ринок криптовалют, так. Оскільки це вимагало б зняття адміністративних обмежень на вхід-вихід капіталу з країни, без цих 200 тисяч євро обмежень чи чогось іншого, це спонукало б міжнародних гравців відкривати клірингові рахунки в українських банках, де немає заборон на переток капіталу. І це сулило б нам, принаймні, зайві 10 грошей. Мільярдів доларів залишків в українській банківській системі для обслуговування. Це відмив грошей. До відмиву можемо ще підійти, це цікава тема. Треба було б ще з банками-кореспондентами домовитися, що типу операції, які будуть абсолютно точно... Нюансів маса. 97% маса. З порушеннями всіх AML-практик будуть оперуватися через якийсь Deutsche Bank. Окей. Допустимо, вони згодились. Тобто ці 4 складові. Це 50 мільярдів недоотриманого прибутку. Протягом 7 років це 50 мільярдів. Протягом 7 років. Так. І я ось, да, я про це прочитав. Ви знаєте, як зараз на сьогоднішній день побудована система управління криптокомпаніями в Узбекистані? Це точно ви повинні розказати про це. Ні, я коротко. Ну, коротше, прикиньте, я переспілкувався з величезною кількістю регуляторів по всьому світі. І в Європі, в тому числі, там, і Канада, і Австралія, і так далі. І я можу сказати, що найбільше просунутою країною з точки зору регулювання криптовалютного ринку є Узбекистан. Прикиньте? Це дуже цікаво. Те, про що ви кажете, кліринг операцій внутрішнього банкінгу всередині країни, вони це теж зробили. Вони пішли дуже простим шляхом, вони сказали, типу, хочеш заходити як оператор? 2 мільйони доларів ліцензія. Але перед цим ми проведемо для тебе повний QIB, якщо ти будеш комплаєнс для нас, то ми, типу, заводимо тебе і 2 мільйони платиш і поїхали працювати в країні, відкриваємо тобі відразу на наступний день рахунок. І все, і працюємо. Для багатьох країн світу український банкінг такий же незрозумілий, як і узбецький. Фантастичний кастодіальний ризик, тим більше під час війни. Ну, це... Ні, результати класні. І те, що Монобанк є одним із найбільших необанків в світі, найбільшим в Європі, з точки зору розвитку, росту, динаміки росту, це факт. Але мало хто покладе свої 100 мільйонів доларів на залишок в українському банку. 100%. Але 50 мільярдів доларів, як висновок, з точки зору того, скільки ми недоотримали, ну, я вважаю, що це цифра взята з... Це не існує. Зі стелі. Зі стелі, так, да, це не існуюча цифра. Тому що те, що ви назвали майнінг, те, що ви назвали стейблкоїни, що я вважаю... Добре, абсолютно... я приведу один аргумент, тут не буде часу пересказати всю роботу. І ми, і Національний банк знаємо з 2004 року приблизно кількість готівки доларів на руках у населення. Окей. Це зафіксований ввіз, вивіз, все. Так. Ми зробили мінімальне припущення, що так. 5% від цієї суми було б інвестовано в індекс альткоїнів, починаючи з 2017 року. І лише 5% вже дало б частину того прибутку, 50 мільярдів, про який ви кажете. Міша, ці я люди не, я... з величезним задоволенням заплатили б якийсь фіксований 5 чи 10% податок. Обов'язково. Якби ми спростили систему, це були б білі гроші на рахунки банківської системи. А навіщо? Тому що ніде в світі більш зручного шлюзу переходу з крипти в фіат під такою простою регуляцією. Ніж кеш занесений в обмінку в Києві. Дивіться, зараз плутаються ці різниці. Ні, просто факти. Просто кажемо ринкову ситуацію. Дивіться, була система, працювали платіжні системи, які обслуговували крипторинок.
який не регульований. Да? І вони, в тому числі, ці платіжні системи... Приймали кеш в Києві і запускали його в стратосферу. Ці платіжні системи обслуговували, в тому числі, гемблінг. Через що їх закрили? Ой, давайте хоч в гемблінг не йти, бо це вже буде... Я знаю, про що ви зараз будете розказувати. Я буду розказувати про те, що закрилися платіжні шлюзи і перестали обслуговувати крипторинок. Так. Що зробили всі люди, які працювали з тими шлюзами і купляли через них ту чи іншу криптовалюту? Вони пішли в обмінники, купили за кеш ту ж саму криптовалюту. І що куди потрапило? І тепер ми беремо цю людину, а ми з вами прекрасно розуміємо, хто такі українці. Дуже вміють рахувати і такі, знаєте, типу, не обманеш ніде. Ми їм кажемо з вами, сидимо вдвох, Міша, Вова, і сидимо, кажемо людям, хлопці, слухайте, ну і Глеб, да, теж сидить, третє. Сидимо, кажемо, хлопці, давайте так, 5% і все. І забувайте про обмінники. Що зроблять українці? Вони підуть в обмінник. Може так, може. Ну, мені нічого ні, ми точно знаємо, це ж факт. Вам нічого, мені нічого вам заперечити. Тому Міш, що це факт, тому що я оператор ринку, я розумію, як це працює. Вони всі йдуть зараз в обмінник. Ми зараз з компаніями, які залишилися в ринку, намагаємося хоч якось їх привести до якогось розуміння того, що давайте повертатися в банки, давайте якось більш... Так у вас же немає цього закону. У нас нічого немає. Гетьман його не пускає, і мій прогноз він не випустить. У нас нічого немає, всі пішли на темну сторону сили. Більшість українського мідл-класу та апер-мідл-класу має на руках і податкові декларації, і купу доларів вдома. Да. В такому поєднанні їх не чекають на жодній криптобіржі і на жодному банку Європи чи США. Так. В українських банках при появі цього закону можна пред'явити свої гроші і можна пред'явити свої походження грошей через податкові декларації. Вони дають декларацію свого ФОПу, в них не так багато грошей, якщо ми кажемо про middle class, то в них там типу 10-20 тисяч доларів збережень, ну 30, окей. Може. Третя група – це 200 тисяч. 200 тисяч загалом активів. Тобто це нерухомість, яка... Третя група – це 5 мільйонів. Ні-ні, не про ФОП. Я кажу зараз про кількість грошей, фактично, збережених цим людям. В Україні? В Україні, так. Це більше 100 мільярдів доларів готівки. Третя країна... Я кажу про середній клас. Ви ж самі сказали про середній клас. Середній клас – це в середньому під жопою лежить 20 тисяч доларів, не більше. Давайте не абстрактно 20, я не знаю 20 чи не 20. Я знаю цифру 100 мільярдів, яка верифікована під рахунками нашим і Нацбанком. Ділимо на 40 мільйонів населення. Все перерахували. Це 2,5 тисячі доларів на одного українця готівкових доларових заощаджень. Це доведена сума. Да, а у кого це... 20, у кого не 20, я не знаю. Міш, це цифра, ну, якщо ми беремо платіжоспроможну аудиторію, яка працююча, ми не перераховуємо на всіх українців, тому що такої аудиторії в нас 30% від загального. Згоден, там не рівно по клієнтелям ділиться. Звісно, я про це і кажу. Тому, якщо ми візьмемо середню на платіжоспроможну працюючу аудиторію, то це буде 20, 25, 30 тисяч, неважливо, це не принципово. Це десятки тисяч доларів, може одна-дві сотні. Десятки, так, десятки тисяч доларів, так. Люди вже розуміють, як цими грошима працювати. Вони їх 3 рази з'їздять по 10 тисяч, завезуть в Європу, задекларують їх на митниці, покажуть свою декларацію ФОПа і все, в них офіційний дохід. Чи вони поїдуть до Туреччини, там задекларують їх. Але прямо у нас вже проблема не в тому. У нас проблема в тому, щоб дати їм легальний вхід-вихід в крипту. Що повинен зробити цей закон? Він не їздив своїми 10 тисячами через кордон, він зразу взяв всі свої 50 і інвестував в біткоїна. Я тобі клянуся. Їм зараз потрібно, щоб це було швидко і комфортно, і дешево. Тобто, якщо ми на противаги поставимо 5% податку, там, і він якусь... Він вже сплатив податок, причому це не про податки історія. Ні, не про податки, я просто кажу, що ми на противаги історія поставимо. Історія про заборону транскордонних транзакцій. Нацбанк зараз не відкриє можливість транскордонних операцій. Вже майже відкрив. І в крипті в тому числі. Вже майже відкрив. В крипті ні, тому що у нього навіть законопроекту немає на столі. Ну да, вони тільки обговорюють на робочих групах, це і круглих столах. Я там, про те, що ми не можемо тижні витратити більше, ніж 100 тисяч гривень за кордоном, але відкриємо трансграничні операції в криптовалюті. Ну це ж смішно. Там...
Бомба. Колега, ви досі відповідали у нас за гумор. Це вже науково-практичний симпозіум. Серйозна ситуація вже склалася. Для 15 разів давайте, я пропоную, дивіться, я певен, але і вам є що сказати. Зараз і ви мені... мене не чуєте. Давайте ми цю тему просто відкладемо. Давайте, давайте. Буквально на 2 хвилини. Тоді ми підходимо до наступного факту про нашу ось. Я вважаю, що історично це найдовший перехід від першої новини до другої. 5 аналітиків і 6 місяців пішло на те, щоб порахувати 7 мільярдів доларів, які могла б заробляти Україна щорічно, якби легалізувала крипту у 2016 році. Так це ж ми повертаємося до цієї теми. А ми просто потім наріжемо. Ну, типу, щоб ми не просто так посиділи, потренділи, а щоб новина була. І тоді інше питання. Дослідження аналогів, якому у світі не існує. Саме так Михайло описав власне дослідження, зроблене на замовлення Михайла Чобаняна. В коментарях так, і написано на замовлення Михайла Чобаняна? Ну, да. А що, не так було? Ні, так. Це звичайно. Ага, це комерційний контракт, ми отримали. Криптою заплатили? Дослідження. А? Це закрита інформація. В коментарях під спільним постом Михайла називають арестовичем зі світу економіки. Чому так? Що за фіня? Саме ж посилання на дослідження на сайті Kuna Family currently does not have any sponsors for you. Хоча документ містить загальний аналіз тенденцій на світовому ринку криптовалют та їх можливого впливу на Україну. Пряме порівняння з країнами, що успішно впровадили крипторегуляції, не проводиться. Звучало на правах реклами криптобіржі іншої. Михайло додав величезну кількість експертизи. Нього багато експертизи. І його людей. Ми заходили в цю роботу, думаючи, що ми впораємося, як завжди ми вміємо, там за 1.5-2 місяці, оскільки у нас був дуже великий бюджет, я взяв свій, ну, у мене є свій улюблений прийом менеджерський, коли я знаходжу 3 найкращих спеціалістів на ринку і не можу вибрати. Що сталося? І не можу вибрати жодного з них. То я наймаю всіх 3, якщо це дозволяє бюджет. І потім використовую краще. Для того, щоб опрацювати документ? Щоб взяти найкраще з кожного. І тоді в мене гарантія якості. Вийшло не просто так, а ще й робота розтягнулася на 5 чи 6 місяців, здається. Великий бюджет пішов весь. О, ми не це зробили... незвичайно. Ми не зробили, нічого, але мене захопила ця робота. Тому що ми зрозуміли, що для того, щоб порахувати щось по Україні, потрібно довести кілька речей, які в класичній монетарній історії в мене є. Як у економіста, я знаю, де їх взяти на сайті МВФ. Дуже а коротко, по вашій крипті... Будь ласка, до 20 хвилин. А по вашій крипті я цього не знайшов. Наприклад, ви знаєте мультиплікатор, простішими словами, у кожного фондового ринку, у кожного інструменту... Я в курсі. У кожного інструменту є... Ось, наприклад, в акції Тесли заходить зайві 100 мільярдів доларів попиту, а що її... значить зайві? Ті, які раніше не купували її. Ну, наприклад, обсяг продажів за 2-й квартал на 100 мільярдів вище, ніж за попередній. Це означає, що зайві 100 мільярдів зайшли... А чого вони зайві? Я просто не розумію. Ще одні, можна так українською сказати, ще одні 100 мільярдів. Які додаткові 100 мільярдів. Додаткові. Супер. Дякую. Тому що я думаю, я сиджу і намагаюся зрозуміти, чого вони стали зайві. У кого ж це 100 мільярдів зайві? Чому я з ним не знайомий? Чому ми не разом? Це призводить до зростання ринкової вартості акцій Тесла на 400 мільярдів. І ми розуміємо коефіцієнт мультиплікатора, ну це вже просто лінійне рівняння привожу, коефіцієнт мультиплікатора 4. Ви знаєте такі коефіцієнти по кожному кварталу чи кожному року життя біткоїна? Ви розумієте, що на піку 2 трильйона капіталізація біткоїна народило всього лише 142 мільярди доларів. Це динамічне рівняння. На спаді це діє по-іншому. Наприклад, коли заходить 10 мільярдів, вони дають більше гейн, ніж коли виходить 10 мільярдів, іде падіння. Там є певний рівень спротиву. І далі, щоб не лізти в такі рівняння, як ці на дошці, цього не було пораховано ніде. Ми не знайшли цього в літературі в бізнес-школах. Ми мусили самі брати. Слава Богу, у вас прекрасний ринок. У вас же все зафіксовано завдяки цим блокчейнам. Ми можемо підняти все. На не все. Ми ж в чужі гроші не ліземо. Нам потрібні ми ж макроекономісти, нам потрібні були макродані. Просто що ви можете взяти? Ви можете взяти в публічному реєстрі операції, ну, типу, рухи,
Так. Ви можете взяти біткоїни, які на майнені, які добуваються, так, які виходять в продаж. Ви точно абсолютно не знаєте, скільки з тих біткоїнів, які втрачено на сьогоднішній день є в емісії, в сьогоденні. На є... холодних гаманцях. Ні-ні, які, до яких є доступ. Да? Скільки тобто, втрачено. Тобто, які є потенційно активними. Ви так ж цього абсолютно не знаєте. Тобто, ви можете... Ні-ні, якраз потенційно активні я знаю, тому що є окрема статистика, не які здійснювали транзакції за останні 30 днів. І що далі? Ну, статистика, є гаманці, на яких 10 ну, років. Ну, добре, ну, а якщо... Немає. А такі якщо, в мене в знаменнику не вся кількість біткоїнів, а лише активний фріфлот ринку. Ну, це не фріфлот, тому що є дуже... Ні, потенційно фріфлотом є все. Тому що якщо... Крім холодних коїнів. Ні, дивіться, Міш, якщо операція проходить на всередині однієї платформи, без руху біткоїнів, як ми її будемо рахувати? Це OTC-платформа. Окей. Чи OTC підрозділ якоїсь біржі? Ні, я розумію. Слава Богу, біржі всі дають статистику по інфлоу, аутфлоу в доларах США. Coinbase дає квартально, як публічна компанія. Що мені здається, у нас були щоденні дані. Ну, ви не знаєте гаманців Coinbase, і ніхто не знає. Жоден ресерчер не знає. Володимир, зараз ну, ми знову що... зайдемо в ту... Це дуже важливо, це дуже важливо, тому що це базиси, на яких ви вибудували... А ви пам'ятаєте питання? Це базиси, на яких вибудували... Це державне питання. Тому що це базиси, на яких потім ґрунтується якась статистика чи якийсь фактаж, так? Так. Якщо в базисі ми беремо Coinbase, який за публічними адресами має на своїх холодних гаманцях 500 тисяч біткоїнів, на сьогоднішній день менше, а загалом має 2 мільйони біткоїнів, це абсолютно різні цифри, в тому числі з точки зору сальдо денного, да, там і так далі поїхали. Якщо ми беремо загально, сукупно, да, беремо дуже велику низку статистики, яка не співпадає з реальністю, то ми потім, звісно, якщо, будуємо... Якщо видам більше за погрішність, так. Але це я не погрішність, я не це думаю, прям, що... ну дивіться, Coinbase 500 тисяч проти 2 мільйонів. Це ж не погрішність. Ні, це суттєва доля ринку. Це суттєва, суттєва різниця. Оскільки у мене немає під рукою зараз роботи, а на пам'ять я не пам'ятаю вибірку по Coinbase, ми зіткнулися з цілим рядом схожих проблем на ту, що ви описуєте. Ми якось їх вирішили. Я не думаю, що упущення і погрішності у нас складають більше 10-15% ринку. Я впевнений абсолютно точно. Ви впевнені, що точно. Це значить, це знижує... репрезентативність. Це знижує наукову цінність нашої роботи. Ви це намагалися довести? Я не намагаюся довести, я просто кажу вам про те, що я почув цифри, які ґрунтуються на речах, які ви не можете порахувати точно. Це для мене важливо, як для спеціаліста. Ну, тому, що там, тому що там, де ви берете... Після інтерв'ю колись зустрітися просто з цими... Я залюбки. Я візьму з собою ноутбук, камеру, і ми поговоримо. Я більше того зможу вам... Бо глядачі зараз засинають. Та й ведучі засинають, я вам так кажу. Я вам більше того скажу, я в цьому ключі зможу вам дати інформацію з полів, яку ви я точно ніде не я отримаєте. І тоді можна буде побудувати модель. Володя, мені треба видихнути. Ну як на дебатах. Хтось з нас з Мішою буде президентом, я клянусь 100%. Точно не я. Це так в житті працює. Дві розумні людини спілкуються, вирішують питання, а президентом становиться Глеб. Михайло, є питання. Від тебе, я сподіваюся. Від наших підписниць. Є в світі на сьогоднішній день така, скажімо, формула диверсифікації портфелю розумного інвестора. Ну, не smart money, да, як це зараз популярно звучить, а просто абсолютно логічний портфель логічного довгострокового інвестора. Та не big money, правильно? Не big money, так. Да. До речі, маючи можливість, передаю привітання Євгену Черняку, який в присутності дуже великої кількості людей пообіцяв, що він приїде до Нового року на зйомки Гагарін Шоу і свого слова не витримав. Я сподіваюся, що у нього на це є дуже вагомі. Що? Причини. Ну, як мінімум. Да, була така ситуація. Я пообіцяв Євгену, що я приїду на його форум виступити перед людьми.
Я приїхав, плюнув на своє его, виступив перед людьми, сказав, що вони всі зібралися незрозуміло чому. І потім ми домовилися з Євгеном, що він приїде на шоу, і ми з ним зможемо поговорити про його бізнес, про формування економічної моделі і так далі, і так далі. Про все абсолютно, про що він зі мною не зможе поговорити, тому що він може про це розмовляти тільки з молоддю, який 10 років, і яка ніколи не бачила бізнесу, але він не приїхав. Я не знайомий близько це з Євгеном Черняком. Це крик душі. Це крик але душі. Я думаю, що він зараз має обставини, які є абсолютним ескізмом від того, що в нього змінився графік, тому що, на жаль, ми це торкалися вже в першій частині держави. Наїзди органів? Не завжди. От ви знаєте, я, як український громадянин, коли читаю черговий прес-реліз про черговий відкриття кримінальної справи проти українського бізнесу, лейно, цього, то я в першу чергу не довіряю стороні звинувачення. І я в першу чергу стою на позиції презумпції невинуватості. Міш, це було так тут ж не звинувачення, що він не приїхав сюди. Я з тобою абсолютно згоден, ти 1000% правий. Ця ситуація сталася до Нового року. Тобто у нас була обіцянка і було прилюдне домовленість зняти шоу до Нового року, і ще не було проти нього цих справ, які почалися, тому... Ну, тим більше змінилися обставини. Дай Бог, що це зміниться, і дай Бог, ще буде у вас. Коротше, про що я хотів сказати? Щодо корзини смарт-інвестора. Так. Да. 40-45% портфелю – це кеш на балансах. І потім, в залежності від того, да, там, чи... ти зараз розумієш, до чого я веду. Зараз зрозумієш, до чого веду. Що цікаво, в цих портфелях, як правило, в тому числі є інвестування в такі речі, як, наприклад, предмети сучасного мистецтва, виноробного мистецтва і автомобільного мистецтва. Це менш мені зрозуміло, але... Мабуть. Ось я, наприклад, маю в себе частину портфеля диверсифікуючу для мене. Я не є людиною, яка там вихваляється своїм автомобільним парком в соціальних мережах, але маю такий досить непоганий автопарк, який для мене є частиною диверсифікації. Тобто я розуміюся на цьому ринку, я бачу, як цей ринок зростає. Да, на сьогоднішній день за останні 5 років це більше 550% зростання. Медіана. Навіть 555. І це медіана сьогодення в класичному вигляді. І, наскільки мені відомо, ти дуже розумієшся на, в тому числі, інвестуванні. Те, що ти розумієшся на тому, що краще пити, це ми вже з тобою з'ясували. Наскільки я розумію, ти в тому числі дуже гарно розбираєшся в тому, як можливо інвестувати в подібні речі, тобто в виноробне ремесло, якщо можна так сказати. Почнемо з вина чи з мистецтва? Ну, давай там і там. Звідки тобі комфортніше? Хочемо тебе послухати. Я казав, що назва моєї професії змінювалася вже 4 рази за моє недовге 30-річне професійне життя. Колись в мене на візитках було написано, що я український книговидавець. Ми зробили проєкт в кожній країні. Коли зайдете в книжковий магазин, ви обов'язково зустрінете книжку, яка називається «100 contemporary artists Франції, Бельгії, Німеччини». Краще. Там, так. Топ 100. Там ви знайдете ілюстрації їхніх робіт і навіть ціни поточні. Бенчмарки від і до там, кожного. Це є ідеальним таким каталогом, я б навіть сказав, дороговказом для колекціонера. Ну і навігатор такий для колекціонера, не професійного. Помітив, що 100 найбільших художників, що зараз проживають. А, художник. Да. Це. Скульпторів, графіків, що зараз живуть і творять. Я звернув увагу, що в Україні ніхто не робив такий проєкт. Ми спочатку купили франшизу, потім виявилося, що в цьому не було потреби, тому що ми просто захистили авторські права в Україні на себе на 99 років. І що 10 років видаємо таку книгу. Це був фантастично цікавий. Років. Так, це вийшло лише перше. Ми зараз, я сподіваюся, зробимо другу. Оце маркетингова модель, якою я горжуся, що ми з командою придумали. У нас, що не зроби, завжди буде скандал. Чому той перший, а той п'ятий, а той 35? Ну, це зразу це всі з усіма пересваряться. Ми взяли 20 найвпливовіших... Це наша стратегія. Пан до геть, Кучма геть, все геть. Найвпливовіших мистецтвознавців країни. І попросили кожного з них написати список 100 найвидатніших з нині живучих художників України. Потім накладанням «Один експерт, один голос» ми отримали загальну рейтингову таблицю. ABC, X, Y, Z. Ми уклали контракти з усіма. Ми проробили фантастичну роботу по збору їхніх робіт, тому що у художника, ну, успішного,
майстерні стоїть лише одна робота, яку він зараз пише, всі інші розкуплені. А є художники, в яких в майстернях там музей їхніх робіт за останні 30 років. А ось у мене питання: а чи знайомі ви з творчістю харківського митця Вачагана Наразяна? Звичайно, він увійшов за сотню. Війшов? Так, звичайно. Абсолютно. Це батько мого однокласника, він просто фантастичний. Так. У мене є його роботи вдома. Ну, гордіться цим, вони, ну, це гарна інвестиція. Я теж так думаю. Ми видали цей каталог тиражем 5 тисяч. Він відразу був трьох мов, трилінгвал. Якими? Всі тексти мистецтвознавців трьома колонками. Українською, англійською, французькою. Таким чином ми отримали весь міжнародний ринок. А чому французькою? Тому що ви собі не уявляєте, що ну, ринок, точно мабуть, більше чверті тиража продалося через книжкову мережу Парижу «Жільбер Жюн». Жовті маркізетки такі, коли бачите в Парижі. Бачу. Книги про «Жільбер Жюн». Вона лежала в книжковому бутіку «Арсе» і в бутік «Дю Лювр». Чесно кажучи, ось до війни за 2 місяці я був в Парижі, а я люблю ходити, дивитися, чи і залишилося ще 2 екземпляри. І зараз їх вже немає нашого каталогу, бо там бутік «Дю Лювр» це взагалі фантастично, це майже бібліотека, де все можна купити. А скільки було екземплярів там загалом? 5 тисяч. Це був такий, ну, амбітний проект. Я можна хочу сказати, що Франція законотворець в цьому ринку? Ну, Лондон теж крутий ну, по собі, тим більше, що зараз арт-ринок побудований так, що важко попасти живому, ще живому художнику на торги Сотбіс. Коли ти живий, ти не цікавий, так? Ні, той, хто живий, попав на Сотбіс. От, наприклад, мій дуже добрий старовинний друг і, на жаль, вже покійний Олександр Ройтбурт. Він за життя продався на Сотбіс за ціною 99 тисяч 700 доларів. І це був його ринковий бенчмарк. Ну, твій бенчмарк на Сотбіс, те, що ти продаєш з майстерні, ти можеш легко просити 50% цієї ціни. Ну, ти вже менше, ніж за 50 тисяч за роботу не продаєшся. Тут же в Україні може є 6 художників, ну, які може за життя продавалися на Сотбіс. Тут же може бути спекулятивна історія, ну, типу, я ж можу задрати планку цієї картини. Прекрасне питання. Сотбіс прекрасно. Ні, все візьмеш. Сотбіс слідкує за цим, але є маніпуляції. До речі, я не хотів би в ефірі прямо називати ім'я цього художника. Всі на арт-ринку знають ім'я цього художника. Він один з цих 6, що продаються на Сотбіс. Там ситуація була яка. Один багатий канадієць купив собі 400 робіт українського художника. На той час, в принципі, відомого, але не в топ-10. І почав своїм другом з Великобританії по одній роботі виставляти раз на рік на торги Сотбіс і розганяти ціну на 10-20 тисяч вгору. Вони почали з 30 і закінчили десь на 150. Оскільки там є 2-3 шаги торгівлі щоразу, чим погано? Це те, що ви втрачаєте 24% на комісії Сотбіс. Типу, піднімаєте ціну всіх робіт своєї колекції. Якщо в тебе на складі 400 робіт. Так. Ви щого року вкладаєтесь. Але коли продавався Караваджо Ройтбурда, було 32 кроки підвищення ціни, торгувалися арт-дилери з Японії, Deutsche Bank, колекціонери з усього світу. Таке підробити неможливо, це реальний попит і реальне відчуття ринку. Я можу вам сказати, у мене є практика інша. У мене була буквально не так давно ситуація. Я приймав участь в аукціоні на авто, і за день до того, як повинні були початися торги на Сотбіс, людина якась виклала цей самий автомобіль, там, 91-го року, виклала його на автомобільний сайт Mobile.de. Ну, неважливо. І мій колега написав йому з питанням, це той самий автомобіль з ВІН-кодом тим самим, як на Сотбіс. І він каже, да, я маю вже на сьогоднішній день декілька клієнтів, і він виставив ціну на площадці. Він поставив там 560 тисяч євро. Estimate. Да, ні, на Сотбіс estimate був 350-400 тисяч. А він поставив 560 тисяч. Біль 500. Да. І він каже, да, я дуже знайомий близько до цього лоту. Що це значить близько? Це він чи не він? Таке формулювання. Це не я чи не я? Я близький до цього лоту і каже, я вам 100% обіцяю, що цей лот не буде проданий дешевше, ніж 560 тисяч. Я думаю, ну якийсь йолоп. Думаю, ну окей. Починається наступний день, починаються торги. І починаються ставки. 250, 270, там 310, 320, 350. Швидко підіймається. Доходить до цифри 575. І я розумію, що ну, та людина, яка вчора писала на сайті, що він знає, як буде відбуватися ситуація на наступний день на Сотбіс, він абсолютно точно знав. Тому що останній раз аналогічний лот продавався там за 350 чи 360 тисяч. Хтось абсолютно точно розумів, що цей конкретно лот дійде до тієї цифри. І що практично цікаво з цієї історії?
що я, як економічно обґрунтовано, не пішов би вище 350 тисяч. Але мені в якийсь момент стало цікаво. Таких автомобілів всього в світі 18, і два з них в мене. Да? Тобто я розумію, що я підкрадаюся трохи до можливості домінувати. І я розумію, що я підіймаюся вже вище, ну я зупинився там, я не знаю, на скільки-то там тисяч, не пішов далі, і цифра в кінцевому рахунку дійшла вище, але я пішов вище, ніж я, як спеціаліст, розмірковував і розраховував. Тобто це... Ну, на вас вплинули через це такий, об'яву це так, на інше... Це, ну, те, про що ви кажете, що, ну, типу, там, торгуються спеціалісти, коли починається цей кураж, це така забаганка для тих, хто розуміється. Коли ти торгуєшся не просто там, тому що ти із гемблінгу прийшов, а це твоя частинка, да? Там, для мене це автівка, для вас це якась пляшка вина якогось якісного, да? Коли воно починається, типу, там, плюс 10, плюс 10, плюс 10, ти таки думаєш, та ладно, я витримую, і все в порядку, йдемо перше далі. Перше правило трейдингу – контролювати свій азарт. Да, 100%, але включається не той азарт, який про гроші, а такий якийсь дитячий. Якийсь. Про перемогу. Да, про перемогу, там, про, ну, щось таке. Адреналін. Да, типу, да, ну, щось таке знизу підіймається, не про гроші. Тобто ти не розмірковуєш в моменті, що, типу, так, я зараз куплю його за 15, а не за 12, як планував, значить, я не зможу заробити стільки, скільки планував. Ні, включається не це. Ти просто таки думаєш, ну, не віддам. Це моє. Моє приємне. Я вдячний вчителям, що були у мене в житті, які навчили мене не переступати поріг казино. Ще в досить ранньому віці. Жодного разу не були. Є правило. Я занадто рано виявив в собі цю азартність, тому я щоразу, коли переступаю... Занадто рано це в коли? В 18 чи 19 років казино «Спліт». Ну, ранувато досить, да. У Харкові. 93-й рік Київ. В Харкові також було. Бо ми про Харків, а ви про Київ. Потрібно просто знати, що це, в цей вечір ти прийшов програти ці 200 чи 500 євро. Просто скільки ви максимум програвали? Стільки, скільки планував, скільки коштує мінімальний набір фішок. Ну, це зрозуміло, це ми залишимо. А я так, якщо камера виключена, скільки реально? Абсолютно ні. Ні, немає жодного такого. Жодного разу і не я про... навіть вам не скажу, скільки я випадково вигравав. Навіть цю цифру я вам не... Ну, на жаль, весь час трапляється. Але я знаю, що це... Весь час трапляється. Це погані гроші. Бо це математика. Їх потрібно жертвувати. Ні в якому разі їх не потрібно витрачати на власне споживання чи на задоволення. В казино це, просто пробачте, час. Але це ж круто, коли ти... Це час проведення часу. Ентертеймент. Да, ентертеймент. Не потрібно давати собі заходити в це. Отже, з таким же принципом, я дивлячись на всі інші... А скільки ти програвав в казино? Я ж не програю. На всі інші азартні ринки. Єдиний сенс приймати в цьому участь – це бути круп'є. Чи власником казино. Нехай програють, виграють, складають про це легенди. Ви розказуєте цікаві подробиці, бо у вас є власний досвід на Сотбіс. У мене немає такого досвіду, я його знаю від спілкування мого з арт-дилерами в Лондоні. Я знаю, що всі за правилами міжнародного арт-ринку, всі картини, які потрапили в мій каталог, вони виросли в ціні в день, коли він вийшов вночі з типографії, від надрукований в 5 разів. Хтось дзвонив? Міш, я завтра виходжу в тираж. Всі 600 картин. Міш, це тільки чесно, картин. Я виходжу чи ні? Я стикався з такими хвилями промислового шпіонажу навколо майбутнього каталогу, з якими я ніколи ні до, ні після не стикався. Працівники бізнесі. Робили? Працівників підкупали. Працівників дизайнер, підкупали? Так. Так, лише я знав рейтингову таблицю, в якій послідовності стоять 100 художників. В мене навіть дизайнер, який а вони не займався... просто топ-100, а вони за рейтингом йдуть? Так. Типу так. Найкращий і останній. Ну, за кого найбільше голосів, за кого найменше. Окей. І навіть дизайнер, який займався версткою, він працював з фейковим списком, у нього його тричі купували, щоб дізнатися, хто на 21-му місці, хто на 25-му. Підконтрольну закупку. І лише за 48 годин до виходу він отримав правильний список і розставив на правильні місця. Тому що це була цікава така цікава гра. Ну, а ясно. Ви самі прикупили пару картин? Так, я є власником скромної колеги. Хто список робить, той і заробляє, я правильно розумію? Список зробили експерти. Експерти. Але які картини цих художників попадуть в цей каталог, вирішують видавці. З першої трійки є у вас картини вдома? В мене навіть була картина, яка була на обкладинці. Мінус перше сходинку займала. Більше всіх на підприємстві заробляє бухгалтер. Да? Ну, як правило.
Зараз треба робити не на папері. Звичайно, зараз потрібно робити... В цифровому вигляді. Так, це потрібно робити хайп на півроку, робити всенародне голосування, робити експертне журі, робити широке журі в соцмережах, щоб це жило, тому що такі півроку хайпу дадуть фантастичну рекламу сучасному українському мистецтву. Я скажу лише один факт. Українські художники... А ось ця дівчина взагалі... Мазня, яка, вона потрапляла куди-небудь? В який список? Ви зараз хочете образити якусь українську художницю і хочете спиратися на мої... Ні-ні, на... Морозюку, ця дівчина, яка Соня, яка робила Мазню. Мене є її це картина. Це виникло через 10 років після виходу мого каталогу. Ну ви вважаєте маю... це за мистецтво? Чи... Просто, може, я не розумію, тому що мені дружина показала, каже, дивись, картини коштують 7-10 тисяч доларів. Мене я кажу, ну це картина. Неможливо. Ну, типу, я не розбираюся, можливо, як спеціаліст. За моїм скромним непрофесійним поглядом, я купив би пару робіт, тому що на арт-ринку є два головних слова. Estimate і provenance. Estimate – це очікувана вартість зараз і в майбутньому. Provenance – це історія цієї роботи. Картина Бенксі, яку порізав Шрьодер на очах у всіх, зараз коштує в 20 разів більше середнього бенчмарку Бенксі. Тому що в неї фантастичний провінанс. Не знаю, що буде з цією дівчиною і її творчістю далі. Я ні особисто не знайомий, тільки в інтернеті бачив роботи. Але те, що сучасне мистецтво, те, що називається англійською contemporary art, актуальне сучасне мистецтво, це вже давно не якість зображення людського обличчя чи жіночого тіла на полотні. Це мистецтво жесту. А у вас є якась, можливо, рекомендація? Да, ось нас дивляться наші підписники. Давайте їм подаруємо туза козирного. Я назву 5, на мій погляд, найдорожчих в сенсі художньої вартості і недооціненості українських художників. Поїхали, робимо так. Ні-ні-ні, спочатку він їх придбає. І зараз буде топ-5. Нехай з завтрашнього ранку почнеться битва. Да, почнеться битва. Нехай ці художники розбагатіють під час війни. І зараз буде топ-5 від Михайла Кухара. Інші 5 з топ-10 мене так уб'ють. Ми можемо це не видавати. Я ж тобі кажу. Easy money. Топ-1. Номер 1 – це, звичайно, був і залишається Олександр Ройбурт. Це світового рівня ім'я. На жаль, Олександр помер за кілька місяців до початку війни. Не побачив всього цього жаху. Саша був великим патріотом. Він піднімав з колін Одеський художній музей. Всі про це знають. Він зробив з нього одну з найпопулярніших туристичних принад України. Він вкладав це власні гроші. Якісь політики місцеві його тричі знімали з позиції директора. Хоча це, ну, знаєте, ну, Пікассо очолив провінційний маленький музей. Ну, все місто мало б носити його на руках. На жаль, було не так. Нас не так трохи. На друге місце, ну, роботи Саші залишилися на ринку. Я думаю, що це все 5 доларових нулів. Той фріфлот, який ще існує. Те, що не в музеях і не в великих колекціях на Конче Заспі чи в європейських. А де продається? Ну, це ви дізнаєтеся за... Це легко, ну... Це яка кількість робіт? Я думаю, що мова йде про кілька десятків робіт, які були не продані на момент. І це все на 5 нулів? Кожна з них, звичайно. Кожна по 5 нулів? Звичайно. Телефонові помічниці. Друге ім'я, яке я точно назвав би не кривлячи душею, це те, що я купував і завжди купуватиму, коли зараз... Ну, зараз ми не треба витрачаємо гроші ні на що, крім я і мої друзі, всі зайві гроші витрачають, звичайно, на донати. Але якщо говорити про інвестиційні... У нас вже другий раз за розмову зайві гроші з'являються. Перший раз це 100 мільярдів. Друзі, певен, Володя, у вас теж так можете буває. Можете в мене взяти своє нас, коло, будь ласка, щоб навіть хоча б... Навіть у нас, скромних вчених, буває так, що ми плануємо зробити одну суму, а зробляємо випадково втричі більше. Я хочу бути з вами, тому що мені подобаються вільні гроші, ну, типу, прикольно. Як вільна каса в Макдональдсі. Один раз на два тижні будемо задзвонюватися, більше по ночах писати не буду. Як я вам вже сказав, я... Своїми ногами обійшов, укладаючи контракти, бо ми укладали з усіма контракти, 100 майстерень найбільших українських художників. Можливо, в 80 чи 90. Тобто ви усюди побували? З усіма пив вино. Без цього неможливо було укласти контракт за жодним художником. Звучить як план. Півроку мого життя. Прекрасна частина того року. Не саме найгірше. І я ж казав, що майстерні сучасних українських художників, топів, вони виглядають абсолютно по-різному. У когось це музей його робіт. Ну, там можна зустріти недопродані роботи з колекції 30 років назад, 20, і позаминулого року, і останнього. У когось залишились лише погані, а кращі вже продані. Ти бачиш на ноутбуку, думаєш, чого ж я
я це не купив. Але є один художник. Це другий в нашому рейтингу. З яким зараз. Я зараз буде другий номер, так. Так. Його ім'я вам всім добре знайоме. Просто половина з вас не знає, що Андрій він художник. Мину хвилинку. Це єдиний художник. Я маю честь бути його другом. Ну, в тому сенсі, що ми жаримо шашлики на дачі один одного. За всі 10 чи 15 років, що я ходжу в гості до нього в майстерню, я бачу лише одну роботу. Та, що стоїть зараз на мольберті, яка не дописана. І до нього ходять такі, як я, і Саша Банкір. Ну, там багато спільних друзів. Саня Банкір. І от поки... Він так в телефоні підписує. Саня Банкір. І от поки він її допише, фактично йде аукціон на підвищення. Ціна починається з 10, а закінчується часто 25, а часто сильно вище. Сильно вище. Тому що робота виходить, ну, геніально, і ми всі це бачимо. І це абсолютно чесна, відкрита конкурентна історія. Та хто ж це, Міша? Це Лесь Подерв'янський. Та ладно! Да. Прикол! Він фантастичний живописець. Якщо твоя мати його, курва, його ім'я ти автоматично курвен син. Вписано, не знаю, як в літературу, але в образотворче мистецтво кінця 20-го століття, початку 21-го, як в топ-10 імен, це 100%. І крім того, от цього ви точно ніде не купите. Ну, тому що або у вас, ну... Тільки з вами важкий, на шашлики поїхати. Важкий шлях. Це не допоможе. Ну, це чому просто, ні? Ну, це чесна цінова ситуація. Конкуренція. На третє місце я поставив би фантастичного художника, його звати Андрій Блудов. Він дуже багато... Звідки він? Він киянин. 7 чи 8 музеїв Європи мають його роботи. І він один з тих 6, що продавалися на Сотбіс. А ви знаєте, я так себе спіймав на думці, що я взагалі-то вам щойно розголосив не публічну інформацію. Блін. Приємно. Я думаю, що я за вас зрадію, якщо ви купите Блудова. Вже купили. Середній чек ми не проговорили. Скільки це? Плюс-мінус? Ну, скажімо, це 4 доларових нулі, але невеликі. Ближче до 10, ніж до 90. Ось, почув, зрозуміло. 4 нулі. Четверте ім'я – це, звичайно, Владислав Шерешевський. Це фантастичний художник, який звідки? Просто... Раджу вам його відкрити. Для вас настільки важливо мені регіональне походження. Ну, дивіться, а я, до речі, не знаю. Ви спеціаліст? А я не знаю. А я ніколи не цікавлюся, хто де. Ну, просто українські і все поїхали. Я бачу, що у вас киян багато. В нього є пророцтво фантастичне. Може, він намалював оцього солдата з цим непристойним жестом із крейсером «Москва», що тоне, за 2 місяці до того, російські як відбулася ця подія. Російські військові там, де було? На Марці робота іншого художника, але Слава намалював, і це була виставка в Києві. Це відомий факт. До речі, та робота ще на Марці набагато гірша, ніж Славина. Ну, просто гірше з точки зору загалом образотворчого мистецтва. Це найіронічніший український живописець. Намалював Путіна в гробу. Я, як тільки побачив в інстаграмі, десь, так? Да. Я подумав, боже, ну якщо ці пророцтва сходять, якщо він почув голос хлопців, що сидять дядь виставляли, на грі. Виставляли цю картину. Та вже й продали. А у нас є в Харкові є людина, Кулібін, він робить такі роботи з дерева, дуже цікаві. У мене є теж його робота, така, це він робить з фанери дуже таку багатошарову конструкцію, таку картину. І у мене є там Путін такий з цигарками в очах, кров'ю з рота, така прикольна робота. Викладемо сюди фото, отут буде. Я те місце. Боже, я хотів би ще назвати пару імен. Давайте Вачагана. Давайте топ-7. Давайте так, точно Тібєрій Сільваши. Точно Тібєрій Сільваши. Так. Так, є. Це фантастичний імпресіоніст. Це 6-й. Ви закохаєтесь, це 5-й. 5-й. 6-й Петро Лебединець. Я не можу не відзначити скульптора Білика. Найулюбленіший мій взагалі. От, можливо, ви знаєте, робота «Поцілунок». Ну, вона гриміла там на всіх міжнародних виставках. У нас поцілунок на архітектора Бекетова в Харкові. Ну, добре, давайте на цих 7 іменах зупинимося. Інші нехай терзають мене в аду. Ну, я від себе особисто додам ще одного прекрасного художника. Це Вачаган Наразян. Абсолютно прекрасний художник з нашої Харківщини. І його роботи – це дуже глибока історія. Один з самих найпопулярніших в світі і теж учасник Сотбіс, харківський художник Маков. Це найкращий графік, вважається, України. Найкращий. Якщо вас цікавлять харківські художники, то ну, це ні, просто нова для мене не обов'язково харківські, просто для мене сім'я Наразяна і те, що вони роблять. У його батька були картинні галереї по всьому світі, в тому числі в Сполучених Штатах. Прекрасні роботи, абсолютно глибокі. Тому я топлю за крутих хлопців. Те, про що ви кажете, справедливо і абсолютно правильно, да? Про те, що при житті вийшов на Сотбіс. Да? Ну, це все, життя вдалося. Да. Ось ця вся історія про важкість існування митця загалом.
Тому що є існування при житті і після того, mm-hmm. як людина пішла. І ось проносити через все своє життя культурологічне навантаження на тебе, в першу чергу, як на людину, яка знаходиться в соціумі. Тобто, тобі, там, твої діти кажуть, слухай, пап, ну ти класно малюєш, ну хочеться жерти. І він такий, почекай. Сотбіс. Почекай. Дійдемо зараз до Сотбіс, потім я помру, і як попре, ну, типу, важко. Жінка каже, я хочу на Балі. Сашко, я хочу на Балі. Ви знаєте, скільки членів спілки художників України? Скільки членів? Більше 100 тисяч. Це ти. Лише членів спілки. Ніфіга собі. В топ-100 вірогідність потрапляння, розуміємо. Зі 100 тисяч? Да, 0,1%. З топ-100 потрапляння на Сотбіс. Я думаю, що вірогідність у батька-художника, що каже такий текст сину, менша, ніж у айтішника, що обіцяє сину стати єдинорогом зі своїм стартапом, яким він займається вже 20 років. Приблизно, так. Да. Тобто ми зрозуміли, що ви розумієтесь на цій історії, ви каталогізували топових українських художників. І будете це робити далі. І будете це робити далі. І тепер... Хоча це не основний мій бізнес, у мене є партнери в видавництві, я просто один з партнерів. Ну, тоді я був керуючим проєктом. Ну, я ж не з податкового, зараз я передам, я зараз передам просто ці повноваження. Про податки, Боже, ви не розумієте. Собівартість каталогу в підготовці матеріалів. Так це все пройшло через нашу бухгалтерію, Білл. Перевищила 230 тисяч доларів. Потім ще 120 тисяч доларів був платіж на типографію за друк 5 тисяч. Притому ми тендерили найкращу типографію Італії. З найкращою типографією Києва. І київська запропонувала ціну вищу. Ніж на 20%. Але по якості просто побили їх вдвічі. Вони давали 2400 ДПІ на дюйм, коли італійці 1200. І що ви розумієте, обкладинка журналу «Ель» публікується 1200 ДПІ на дюйм. Це взагалі 2400. Космічний корабель, да, з точки зору поліграфічної якості. Ми віддали 16 тисяч євро тільки дизайнерському бюро в Німеччині, що готували, ну, це називається цвітокорекція. Угу. Ну, до друку. От я взагалі не зрозумію ці цифри, але я вирішив все зробити по найвищому класу. Це 16 тисяч євро, 2 по 8. 4 по 4? Ми зробили до фантастичної якості, і ніде в світі мені не було соромно за, ну, якість продукту. Але про що я кажу? Мені подзвонив фінансовий директор типографії, переляканий через 2 тижні, і каже, ми повинні повернути вам там, ну, щось в гривнях там було, ну, ці 20 тисяч доларів. Кажу, що таке? Каже, ви ж український книговидавець, ми ПДВ з вас не повинні брати. І він повертає на мені 20 тисяч доларів назад на рахунок. Моя бухгалтер іде до... Ми понеслась караоке. Здає, це мої гроші. Вони, ну, караоке не донеслося, ну, до цього, коли я якщо йшла якщо зекономив, значить заробив, ні? В той момент щось у мене не було такого настрою. В той момент, не було? Чому? Бо книжкові мережі одна за другою відмовлялися. Ну, як не відмовлялися? Я виявив, що в Україні немає дистриб'юції дорогих книжок. Взагалі. Ми домовилися з Бук теж обратися на мене. Я літав в Харків, зустрічався з власниками. Продали за перший місяць, ми заплатили за пріоритетну викну, там, ну, от все по фулу. Я ж хотів продавати тисячі. Вони брали під реалізацію. Звичайно. І ти виплачував в тому числі викладка, за в тому пріоритетну числі... викладку. 777. Ти заходиш в магазин, стоїть стойка, там останній Гаррі Поттер і мій каталог. Скільки продалося за місяць, ти запитав? За перший місяць. За перший місяць, 22 магазини. Я думаю, ну, з тим, що ти задаєш це питання, я думаю, що типу 3. Браво, 5 екземплярів. Це був провал, щоб ви розуміли, як це виглядав фірово, тираж. Да. Дві фури Volvo повні, забиті палетами з цими книжками. 40 тисяч тонн в мене лежить на складі. В страшно дорогому складі з кондиціонерами, бо це ж треба ще зберігати, правильно? І я розумію, що я просто приїхав з цими книжками. Що дебіторка розтягнеться на 100 років, і я отримую просто... А, до речі, українські книговидавці ще не платять податок на прибуток. І НДФЛ-співробітник. Я заплатив так мало податків, що мені було просто соромно. Я ніколи так мало податків, як цього проекту, не платив ні до, ні після. Взагалі-то українське книговидавництво – це внутрішній офшор в нашій країні. Я коли бачу на різних телешоу українських книговидавців, які стонуть, плачуть, розказують, які у них збитки, мені аж хочеться сваритися лайкою. Прикольно, вони до речі. Яких ви ще просите дотацій? Коли у вас, ну, я ж кажу, ПДВ немає, того немає. Ще дотації я дайте. Я про це не знав. Так от, все-таки, ну, я вважаю все розумним хлопцем досі. І ніколи не приїжджав на 250 мільйонів доларів особистих грошей. Ну, в проєкті, який повинен бути, вистрілити на весь світ. Я згоден, чужі можна, а свої це... Я, на жаль, на той час, у мене своїх було лише 130 з них, я залучив. Я подумав, так,
В Києві є, на той час було, зараз менше, 55 картинних галерей. З них приблизно 20 знаходиться на Андріївському спуску. Що таке картинна галерея на Андріївському спуску як бізнес? Це галерея, де висять роботи по 5-7 тисяч доларів, по 3, по 4. Рідко по 10-15. Куди приїжджає що уікенда 200-300 джипів з оболонських ліпок з представниками 200-300 джипів класу GL з представниками київського upper middle class, яких уже ріелторів переконали, що треба купити квартиру за 300-400. Та скільки? Дизайнери інтер'єру. Дизайнери інтер'єру їм вже напродавали дизайнерських диванчиків по 25 євро. І воно ж вже все дороге навколо. І не повісиш постер «Ночної Нью-Йорк», як висіли в общагі. І вже цей дизайнер йому розказує, що треба ж холст масла, а він же не знає, що йому подобається. І він просто ходить по цих галереях і думає, а що ж мені подобається? Ну, щось за 5-7 треба ж вже таке людське купити. Ну, типу, щось типу за 5-7. Оце я зараз така категорія. Так, щось за 5-7. І те, щоб мені... Те, щоб мені подобалося. Ну, ця мазня не подобається, а оце красиво. І це не має ніякого відношення до інвестування в сучасне мистецтво, до чогось. Я просто описую вам типовий портрет покупця. От він прийшов за 5-7 купити, обійшов 5-7 галерей, і так нічого не купив, чи купив, і він не знає, правильно він купив, неправильно. А тут бабам каталог найкраще. Так, а тут лежить за 150 доларів. Каталог, де він може побачити топ-100. Принаймні, якщо купити всього, не цих художників, за 150. То він точно складе собі враження. Вони розліталися з швидкістю 25-30 екземплярів за уікенд з кожної з галерей. Фактично ми побудували паралельну мережу, дистриб'юторську мережу, і вийшли з дебіторки. Я так колись вино продавав в церкві. Ну, потім була Франція, потім був Мілан, потім була розсилка по галереям художнім Європи. Вони всі купили по пошті за оверпрайс. Щось в Лондоні допродалося. І чесно, ну от ми вийшли з дебіторки десь на третьому чи четвертому році. Чистий прибуток склав 530 тисяч євро після всіх витрат і оподаткування. Я отримав навіть приз на одному книжковому форумі, дуже знаному в Україні, як найбільший прибуток за всю історію. З одного тиража книги української мови. Ніхто ні до, ні після не заробляв півмільйона євро на виданні одного тиражу книги української мови. А коли підходить термін печаті він другого? Він вже сплив, почалася війна. Я думаю, що нас ніхто не засудить, якщо ми зробимо це наступного року чи цього року в кінці. Про ліберальну податкову реформу 10-10-10. Цікаве питання на півтори години. Це правда, це питання... На одну півтори хвилини, як ми домовлялися. Я мав честь бути запрошеним в групу розробників ліберальної податкової реформи, яка ця робота почалася в закритому режимі з початком війни. Ми оприлюднили наш проект, який ми напрацювали в цій міжвідомчій групі. Її очолював і очолює Ростислав Шурма, заступник голови Офісу з економічних питань. До неї входить Андрій Длігач, Михайло Кухар, Денис Кудін і... Дуже знайоме ім'я Михайло Кухар. Дуже знайоме. І Анатолій Амір. Тепер навіть близько знайомий. Наша група займалася економетричними розрахунками. Тому що коли ви знижуєте якийсь податок на якийсь відсоток, то вам потрібно довести, що доходи бюджету не впадуть на цю ж суму. Як мінімум. Ну, це моя боль. Я все половину життя, мені здається, сперечаюся з Мінфіном, що це нелінійна математика, що математика нелінійна наука. Може податкова система лояльна і правильна, наприклад, там 10-10-10, існувати у відриві від реформованої судової системи і непрацюючої митниці? Це просто питання. Володь, я вам дуже так легко відповів на запитання. Вам подали три блюда на обід в ресторані. Так. Суп, рибу і десерт. І всі три жахливі. Якщо ми зробимо з них супер якісні перші два, а поганим залишиться лише десерт. Це краще, ніж те, що було з самого початку? Я би тут брав не три блюда. Я би тут брав ресторан, в який ти зайшов, і там відразу поганий сервіс, потім погані блюда, а потім які ціни. Дивіться, у нашої економічної школи є відповідь на запитання про те, як боротися з корупцією, і про те, як реформувати судову систему. Блокчейн? Ні, навіть простіше. Це потребуватиме часу, ну, розказати про них. Але я скажу загальний принцип. Ліві і праві економічні школи по-різному ставляться навіть до цих питань. Ну, тому що ліві рекомендують для того, щоб поборотися корупцію,
зробити справедливі суди, треба більше карних органів. От їм подобається, що Китай розстрілює корупціонерів щороку, там 10 тисяч, скільки вони розстрілюють. Mm-hmm. Є давно прописана Майклом Портером система мотивації. Ну, чому ми хочемо серед людей знайти живих ангелів, чи рицарів-джедаїв, чи я не знаю кого. У мене працює людина, яка може, при тому, що він підірве свій зад і буде працювати, буде отримувати 5 тисяч доларів на місяць. Так. Він отримує 2 зараз, на моменті, коли ми розмовляємо. Я йому кажу, слухай, як зробити так, щоб ти просто, тобі не треба якоїсь там лірики, тобі треба просто піти і зробити більше, ніж ти робиш на сьогоднішній день, просто більше попрацювати. Він каже, мені не потрібно. Ось це якраз про людей, яких треба мотивувати. Він каже, мені не потрібно, я зароблю 2. Я кажу, слухай, ну так ти будеш їздити на ланосі. Держслужбовці... Він каже, я не хочу Mitsubishi. Ну це про щось інше розмова. Ну, в держслужбовці, вони теж люди, їх робота непроста. Зараз знаходяться взагалі під перехресним контролем та критикою суспільства. Так якщо йому вони не потрібно не заробляти більше, працювати чим, за платню, чим їх замотивувати? Вони не повинні працювати за платню, яка співставна з фізіологічним мінімумом виживання. Зараз в Києві чи в Харкові. Ну, зарплатня зараз у голови Укрзалізниці на межі виживання? Скільки заробляє президент? Сотні тисяч людей. Пакет просто запитання, це запитання просто. Я вважаю, що недостатньо. Недостатньо? Недостатньо. У нього ще повинен бути пакет, опціон на частину акції Укрзалізниці. Інакше він недостатньо вмотивований. Тут згоден. Я вважаю, що якщо ми, не дай Бог, зменшимо її вдвоє чи в 10 разів, то ми наймемо на ринку хлопця, який коштує не 100 на місяць, а 5 на місяць. 100 зменшимо до 5, ось і прийдуть на конкурс, тільки йому треба 5 на місяць. І у нас така молода людина буде керувати Укрзалізницею, буде платіжки на мільярди гривень підписувати. У нас є трек-рекорд з нафтогазом України. Просто який зараз, ну, в Джорджтауні його люблять мої знайомі професори, коли ми говоримо про корупцію Україну. Компанія «Нафтогаз України» і чверть століття. Там завжди були керівники. При Кучмі, знаєте, яка зарплата була у головини «Нафтогазу»? Я не знаю, думаю, тисяч... 400 доларів. Да, 20 на місяць. Максимум. Всі знають імена перших 3 голів «Нафтогазу», які вийшли з цієї компанії доларовими мільярдерами. І, до речі, щороку генерували мільярдні збитки. Це було планове убиточне підприємство «Нафтогаз» протягом 20 років. Перший голова «Нафтогазу», який отримав зарплату 10 мільйонів, не тому, що він отримав таку зарплату. Нарешті випала можливість провести кадровий конкурс серед людей, які вартують зарплату 10 мільйонів. Топ-менеджер такого рівня очолив компанію. Вам шкода цих 10 мільйонів, що ви отримали профіт замість 2 мільярдів доларів збитків, як попереднього року при зарплаті в 4. Ось наші школи праві трактують так. Не відкидайте систему мотивацій 100%. Економічних. 100%. Наші, так, що вимагаєте що від одних людей через те, так, що вони держслужбовці. Він отримав 10 мільйонів. Нафтогаз, що сталося далі? Результат? З 2017 року це прибуткова компанія, яка, до речі, ще крім стандартного операційного прибутку, ще придумала проект, як відсудити 5 мільярдів у «Газпрому». І відсудила. І 3,5 з них отримала фізично кешем на рахунок. Добре. Собі попросили премію 1% від суми, яку засудили. І досі тривають кримінальні справи. Якщо це державна компанія, і в ній сидить топ-менеджер, який заробляє ці цифри, які заробляє. Дивіться, дуже просто з результату мінус, який був вкрадений, і з результату нуль показати приріст. Це ж не складно. Просто перестань просто красти, і все. Так. Все, просто я перестав красти. Якийсь елементарний внутрішній контроль і аудит. Ніхі собі топ-менеджер прийшов. Да. Просто плюс у нас по компанії. А це просто він перестав красти, він нічого не шарить. Чи можемо йому, як суспільство, пред'являти якісь, запитувати за якісь KPI і метрики? Це питання власника. Власником є кабінет. Якщо власник – держава. Держава, значить, розпорядником. Власності є фонд держмайна. А зараз, до речі, будуть голосувати за корпоративне управління державними активами, так? Вони цих агентств вже створювали на моїй пам'яті, і потім знову в ДМУ повертають. МВФ не відпустить. Корпоративне управління державними активами, це буде, я думаю, що першочергово. Ми з вами знаємо правильну відповідь на ці знаємо, запитання. Да, на жаль. Економічні класики нам говорять про це, починаючи з 18 століття. Приватні землі все росте краще, ніж у колгоспі. Так і є. Завжди приватний власник сам знайде і топ-менеджерів, і придумає, які ним зарплати, щоб нам з вами, як платникам податків, не лізти в карман. Працювати. Що таке держвласність? Навіщо вона взагалі потрібна? Держава повинна виконувати регулюючу функцію. Так, да, це факт.
продайте приватним акціонерам, а вони вже прослідкують, щоб там і в борді сиділи класні хлопці, і ніхто кримінальні справи про те, що ти своєму топ-менеджеру заплатив 1% з понаднормованого прибутку в ярдах доларів. Ми, до речі, з Гариком сперечалися рівно про цей кейс. Опонент, моєї точки зору. А потім я його... А що він каже? Він каже, ну, Міш, ну це великі гроші. Ну, реально, ну 30 мільйонів. Ну, забувай за бики. Типу, ну, це багатенько. Типу, 3, ні, да, ну, і 10, ні, не, не, 30 треба. Кажу, Гарік, да, давай так, от уяви себе власником, приходить до тебе топ-менеджер і каже, я тут ділюгу придумав, зараз ми Рашенків хлопнемо на 3 ярда. Який відсоток ти йому дасиш? Ти скажеш, ну, йди займайся, вийде, не вийде, спробуй. Ну, 10 же не шкода. Ну, каже, та і половини не шкода. Ну, просто коли це не глобально. А ми сперечаємося, чи платити Коболєву і Вітренко 1%. Тримаємо їх під домокловим мечем кримінальних справ. А в цей час, Володя, 200, може 2000 українських MBA-щиків, що отримали їх в Колумбії та London Business School і в Мімі, яким зараз засилають офера рекрутер Тере, найкраще місто Києва. Ідіть працювати, хлопці, в Держсектор. Ідіть працювати в Держсектор. Дивляться, як... Ну, закінчився трек-рекорд тих, хто першими прийшли не красти, а отримати легально великі гроші. Ну, з точки зору сторітелінгу виглядає тінько. І виглядає так собі, так. Якось не хочеться бігти поперед батька в пекло, як кажуть. Запитання. Перше. Яке економічне майбутнє чекає Україну, на твій погляд, в розрізі майбутніх 5-6 років? До 2030 року. Ну, наприклад, да. Так. Тому що у 2030 році, наскільки мені відомо, буде поганенько не тільки в Україні. Це перший момент. І другий момент, який нас чекає до кінця року курс гривні. Ну, наприклад. Потрібно вкладатися в гривню, що ні? Курс гривні буде абсолютно стабільний. Нацбанк може робити з ним все, що завгодно, бо він є глобальним маркетмейкером. А от зараз, якщо ми читаємо медіаполе, то складається враження. І я думаю, що його складають навмисне. Можна я скажу, що я думаю? Давай. Я бачу, що країна весь час бідкається, що не вистачає західного фінансування. А починали ми війну з резервами на Але найбільші 24 мільярди, зараз 40. Прогноз до кінця цього року 50. Що таке резерви Національного банку? Це надлишкова валюта, що входить в країну, яка нікому не потрібна, Нацбанк просто викуповує її в свої резерви. Бо більше нікому її купити. Країна з профіцитом валюти в 10 мільярдів доларів на рік. Це не те, що не країна банкрут. Це, ну, в неї фантастичний запас. Все в порядку, так? Ми просимо західне фінансування 42 мільярди, і у нас нібито дають лише 32. Десятки не вистачає. Шановні друзі, у вас золотовалютні резерви 40. Золотовалютні резерви за всіма підручниками, за техмеморандумом МВФ, це якраз той НЗ країни будь-якої, який під час вивержень вулканів, паводків, епідемій, війни, ну, за надзвичайних обставин можна витрачати направо і наліво, щоб видержала держава. Взагалі не існує проблеми зовнішнього фінансування. Взагалі не існує проблеми дефіциту платіжного балансу. На щастя, західна допомога настільки потужна. Європа збиралася на початку року давати нам 9 мільярдів. Європарламент вже проголосував 50. Тепер думають, цього року дати 18 чи 19. Ось про це йде дискусія. 18 чи 19 першого ж року. Курс в цих умовах Нацбанк може тримати хоч як струну. Але, наскільки ми бачимо зараз, і наша мат-модель зчитує з траєкторії ринку, Нацбанк іде по шляху десь 7, може 10% девальвації планової для того, щоб підтримати експорт. Це означає, що десь 40,5 до кінця року і середньорічний 39,5-40. Зафіксували. Тепер, щодо майбутнього. Всі ми віримо в нашу перемогу. Багато хто по-різному її візуалізує. Комусь треба, щоб горів Кремль. І наші танки їздили по Росії. Мені було Я за цю ситуацію. А мені, як макроекономісту, треба... Я теж, як макроекономіст, хотів би, щоб танки їздили по Москві. Щоб 300 мільярдів... Маєш ви щось? Золотовалютних резервів в доларах США... Центрального банку Росії, 211 мільярдів в євро, резервів та коррахунків санкційних банків та держкомпаній Росії, пов'язаних з ВПК, були розморожені на користь України. Як ви вже легко підрахували, мова йде про півтрильйона доларів. Наша країна, на жаль, через військову агресію, ми до війни були країною з ВВП
ну, розмір всієї економіки 200 мільярдів доларів, перший рік упали до 157. Пікові це... значення ВВП були досягнуті, якщо я не помиляюся, в 2013 році. Я вам скажу на пам'ять. 2008 – 188, 2013 – 180, і ось 21-й – рівно 200. Ми впали до 150. Це, я думаю, що ми підійнялись через військову промисловість. Дивіться, ми зараз не піднімалися, ми ще тільки піднімаємося, в тому числі військово. Я зараз не про це хотів сказати. Уявімо, що війна закінчилася нашою перемогою завтра. Через півроку, через рік. Я не військово-політичний експерт, я можу від точки нуль рахувати далі. Ну, рівні. От... Що буде? Що буде? Я приймаю участь, звичайно, в усіх конференціях. В Брюсселі, в Лугано-1, Лугано-2, в Лондоні, в Парижі. Це і... вокзали Лугано-1, Лугано-2? Так. Да. Там електрички приходять, люди з мішками. Луганський южний вокзал. Дивіться. Мова йде про те, оці півтрильйона нам нарізатимуть траншами по 50 чи по 100 ярдів. Навіть якщо по 50, то я вам хочу сказати, що не треба бути високочолими макроекономістами, щоб зрозуміти, що відбудеться з економікою будь-якої 150-мільярдної країни, коли в неї починати насосом закачувати по 50 мільярдів доларів на рік. Це 30% від ВВП? Ми шукали в аналогію в історії світової економіки. Не знайшли. Тоді ми подивилися на траєкторію Китаю, коли він зростав зі 100-мільярдного ВВП. До 15-трильйонного. Ми шукали, на якій точці, який розмір економіки є природнім і нормальним для того, щоб отримувати 50 мільярдів інвестицій на рік. 4 трильйони. Лише коли вони стали 4-трильйонною економікою, вони змогли переварювати таку суму. Це величезно. Якщо ви прийдете, курс гривні приїдете, буде 10, коли ви приїдете через рік в Україну після початку цієї, як ми кажемо в нашому професійному колі, «Большої стройки 2», тому що неодмінно почнеться «Большая стройка 2». Весь Київ, як Дубай, обросте кранами. Всі почнуть будувати все. Це буде найбільш стрімко зростаюча економіка Східної Європи. Це буде саме недооцінений актив. В Китаї можливо було так красти, як в Україні на сьогоднішній день? Ви задаєте мені постійно якісь політологічні запитання. Ні, не по ні. А для мене це буквально політологічне запитання. Якщо у тебе флоу 50 мільярдів, але до точки, де вони будуть реалізовані, доходить тільки 10. Скільки у тебе флоу? 10, а не 50? По-перше, я не вірю в можливість. Я, вкрасти 40 мільярдів? Вкрасти 80% від суми інвестицій. Ізікатка. Ну, я просто не знаю таких схем. Я якісь схеми. Серйозно? Я, звичайно, не співробітник і не експерт Генпрокуратури чи РНБУ. Я не знаю схем, де можна вкрасти навіть 50%. Будь-який голова посилкової ради розкаже навіть 50%. Хай він розкаже. Скажи, як виграти тендер в Брюсселі і не сісти. Провести ці гроші по рахункам Deutsche Bank? Оце дуже складно. Я можу розказати. І будувати, хочеш, я тобі можу розказати. П'ять силових відомств України, що за тобою слідкуватимуть. Я можу тобі розказати абсолютно спокійно. Ти в курсі, що будь-яка поставка товару з Європи захищається торгово-промисловою палатою з країни і інвойс по неї? Так? Тобто, звісно, ми можемо зрозуміти, що якщо торгово-промислова палата завіряє той тариф на той товар, який їй подали на захист, то товар може коштувати не 10 євро, а 5. Правда? Завтра... І це вже 50%. Завтра... Може таке бути? Це буде недовго, і сядуть всі, тому що конкуренція і компанії прибіжить і запропонує за 9,5. Я тебе хочу завірити, що вже 30 років в Україну їздять товари за заниженими тарифами і завірені через торгово-промислові палати Європейського Союзу, і ніхто не сидить. Тому що вони не ризикнули поки що стати особистими ворогами американської і європейської спецслужби. Вони вже давно ризикнули, тому що вони відмивають гроші в Сполучених Штатах. Стоп. Вони витрачають європейські бюджетні гроші по заниженим інвойсам? Ні, вони якісь операції свої проводять. Нехай вони так пограються з бюджетними грішми. Не про бюджетні гроші. Ну це ж працює. Володимире, я думаю, що шановна аудиторія зараз почне вас підозрювати, що ви є геніальним будівником приступних схем. А ні. У нас останнє запитання жаль, було про макроекономічні параметри майбутнього України. Підозрювати будуть мене. Ти кажеш перспективу, а я ложку дьогтя. Ну, типу, цю історію. Пам'ятаєте, була у нас «Большая стройка» до війни? Так. Ну, всі пам'ятають, ну, скільки дорог побудовано за 3 роки і житлового, і всього. Да, знаєте, скільки це було в грошах? 2 мільярди. 5,5 на піку. Ну, щось невелике, да. 5,5 на піку. І що? Уявити собі, скільки будуть коштувати будівельна техніка, будівельні матеріали,
Якими будуть зарплати екскаваторщиків коли в Україні? Коли буде 50? Коли будуть втратити щороку 50 протягом, ну, там, 3-4 років. Я думаю, що зарплати будівельників будуть по 1,5-2 тисячі євро вже через рік-півтора і буде стояти черга. Черга ця складатиметься з людей, які будуть повертатися наші заробітчани з Європи, тому що тут, щоб зробити тисячу, ну, потрібно все-таки, ну, трошки напружитися, трошки попрацювати. Ну, наші розрахунки показують, що країна, яку починають так накачувати грішми, вона приречена на успіх. На жаль, навіть не проводячи якихось реформ, боротьби з корупцією, оцього всього. Нащо ще щось треба, якщо ВВП і так на 50-100 мільярдів? Треба виграти війну. Та, чесно кажучи, треба здійснити масу цілеспрямованих помилок. Світова економічна історія фактично не знає прикладів, коли в країну з таким маленьким ВВП починають закачуватися такі великі масиви грошей. В принципі, цей приклад лише один – це Дубай. Там просто це була не міжнародна допомога, вони створили бізнес-умови. І це них... велика різниця? Так, так. Але бачите, у нас є фора принаймні до 2030 року, поки ми будемо тратити російські резерви. А за цей час ми роздуємося до півтрильйонної економіки. Більше у нас буде лише Польща X3. Це абсолютно реально. А зараз це 50. За 7 років, а навіть за 6. Тоді буде інше життя, просто Україна буде країною з середньою зарплатою 1150 євро за мінімальною оцінкою. У нас будуть йти всі ці великі процеси. Я думаю, що наступні 10 років кожна молода людина від 25 до 35, не тільки українець, а будь-який європейець, той, що зайнятий в IT, чим завгодно, він повинен мріяти провести в такій країні, як Україна. Тому що зарплати робітників завжди зростають по меншій експоненті, ніж зарплати середнього та вищого менеджменту. Країна, яка так будується, потребує фантастичний голод, потребує в кадрах. Все, що ви не придумуєте, все зростає в ікси. А люди, як ви думаєте, люди, які проживуть вже на той час 6-7-8 років в Європі, захочуть повертатися в Україну? З економічних причин? Абсолютно. Тобто зірвуться з дітьми? З... Ні, будуть важко вирішувати це питання. Дивіться, наприклад, сьогодні поїхало із України 8 мільйонів людей. Може, поїде ще скількись? Ну, наприклад, 10. Скільки із 10 може повернутися? Я знаю штучну статистику, з вашого дозволу. На піку з України виїхало 24 мільйони людей. До цього в Європі було 3 мільйони. Вже повернулися більшість з них залишок в Євросоюзі і за Євростатом, і за Держприкордонслужбою, там на 100 тисяч людей не б'ється. Статистика в нас, в принципі, співпадає. Зараз знаходиться рівно 6,5 мільйонів. В літку 22-го було 8,5. По мільйону на рік іде повернення людей такими темпами. На статистику можна дивитися з двох боків. На мільйон повертається, але на мільйон можеш і поїхати знову. Ну, типу, це не... Це сальдо. Це сальдо. Ну, це сальдо, так. А 24 сальдо, мільйони – це коли було? Разом весь outflow. Давайте так, неважливо. Ось 6,5 мільйонів людей зараз за кордоном. Так. Якщо ми будемо дивитися на те, що ніяких не буде складних моментів більш там і так далі, ця мразота не буде обстрілювати Харків і люди захочуть туди повернутися, ось на вашу думку, скільки з цих 6,5 мільйонів людей повернеться в Україну? Моя думка, не вартує нічого. Є дуже крута і дорога соціологія, яку робить Єврокомісія і Євростат. Мені соціологія не потрібна. Міш, твоя думка? 24 на початку, звідки? В 22-му. Міш, твоя думка? Дані ООН, це можна прогуглити. Я якраз довіряю соціології. Хто я такий, щоб щось думати про предмет, де в мене... Ну, власна думка ж в тебе може бути? Ну, я довіряю соціології, яка зараз в 22-му році, щоб хочуть повернутися 85-90% людей, а зараз показує 60-70. 40% хочуть залишитися жити в Європі. Тобто стало погано. Або це математичний ефект тих двох мільйонів, що повернулися, і це ж ті, що складали частину тих, хто планують. І зменшився відсоток тих, хто планує. Да. Да. Може бути. Слухайте, ну, я думаю, що так чи інакше, перспектива України дуже потужна. Те, що наші хлопці безкінечно кожного дня, кожної ночі захищають нашу країну, це факт. Це не соціологія, це конкретика, яку ми маємо на руках. І те, що ми бачимо з тим, що країна, яка 4 рази більше, ніж наша, намагається в нас віджати території, землі і нав'язати нам свою волю, в кінцевому рахунку не може зробити абсолютно нічого. Абсолютно нічого не може зробити. Ні на полі бою, ні за полем бою. Партнери і друзі активно підключаються з санкціями. До речі, Міш, а санкції, як, на твою думку, впливають економічно на Російську Федерацію? Це, до речі, цікаве питання. Та це ще на годину.
Асталавіста. Ну, будь ласка, будь ласка, в одній хвилині. Чи б'є це їх? Я казав це в обличчя людям, з якими я це обговорював у Брюсселі. Я сказав, що сама сильна санкція, удар якої отримала Росія, введена двома приватними компаніями. Це Visa і MasterCard. Коли у 130 мільйонів людей виключається можливість Шлюз. Розраховуватися. Це такий удар по малому середньому бізнесу. Всі 14 хвиль санкцій не коштують цієї однієї. Правда, не треба скидати з рахунків те, що у Росії було два потужних кешфлоу. Це нафта і газ. Європейський ринок газу – це 365 мільярдів кубометрів. Легко запам'ятати, як днів в рік. Так от Росія виросла вже майже до 200. Ну, 180 і наближалася до 200. Зараз у неї постачання на ринок газу. Минулий рік, здається, вони закінчили менше 20. Їхню долю повністю забрали Штати і Катар з рахунок LNG. І будуть далі нарощувати. Штати виявилися спроможними експортувати на 110 мільярдів, заміщуючи російську долю. Я думаю, що коли Штати замістять долю Росії на європейському ринку газу, і вони підпишуть будь-які репарації, мирні угоди і все інше. Їх ніхто не поверне такий ринок. Це ринок золотого мільярду. Ну чого це ми віддамо свою ринкову, коли у нас вже і танкерний флот, і все? Чого? Навіщо? Це неможливо. Вони втратили його назавжди. Їх відділяє дуже небагато від того, щоб втратити зараз ринок чорний ринок нафти. Тому що вони 5% світового добичі. Вони цими чорними танкерами без трекерів возять її скрізь там по Індіям, по Індокитаю, де можуть розпихати по всьому світу. Але це тимчасове явище. Які не можуть вивезти з банківської системи. І далі. Мені б, як українцю, і українському економісту, який, знається, може трошки більше, хотілося б, щоб санкції були б влучнішими, працювали б краще. Поки що багато критики до цих санкцій, але Росія просто набирає настільки багато самопомилок. Загалом можемо сказати, що санкції працюють. Санкції працюють, а Росія ще сама самих санкцій собі робить. Господи, спасибі. Сама санкції. Звучить непогано. Не забуваємо підписуватись, не дивитись наше шоу на щура, ставити вподобайки і писати коментарі не менше, ніж хоча б на 7 слів. А в описі цього відео буде чарівне посилання на академічний сайт України. Обов'язково. Outlook, де ви знайдете багато корисних речей, починаючи від наших аутлуків. І підписка на півроку. І ще раз підтверджую, що всім, хто зайде за промокодом саме на цей сайт, який буде в описі, найближчі півроку він буде отримувати щотижня огляд основних ринків. А це ринок, світовий ринок фондовий, ринок commodities, щотижневий огляд крипторинку світового і ще багато цього цікавого. Абсолютно безкоштовно. Це пекедж на $600 просто за те, що ви зробите зайвих кілька кліків. Ми залишимо посилання на YouTube Михайла для того, щоб ви могли подивитися більше його робіт і більше його розмірковувань на економічні теми. Дуже вам дякуємо. Я щиро вдячний за запрошення. Дякую. Це було потужно. Дуже дякую. Вуконіс, прямо зараз ти дивись, прямо зараз ти дивись, вуконіс, вуконіс, вуконіс.